Шановні голови громад Прикарпаття, шановні присутні, запрошені, товариство. Такий переддень великого свята, коли Миколай має прийти і щось не принести, ми проводимо звичайну конференцію, де також маємо почути для себе добрі, зрозумілі та хороші слова в перспективі 2022 року. Тому я радий вітати, що всі зуміли і знайшли час, можливість бути присутніми тут. До вітального слова запрошую міського голову Долини Івана Ярославовича Дєєва. Шановні гості, шановний пане голово, виконавчий директор, пані та панове, перед тим, як я виступлю з вітальним словом, маю приємну місію. Дуже приємно привітати сьогодні із днем народження нашого колегу, мою землячку, голову Звинницької територіальної громади, привітати її з 18-літтям, побажати міцного здоров'я, нев'яночої краси і посвідчення громади під вашим керівництвом. Щиро вітаю вас сьогодні на гостинній мальовничій Долинській землі. Вітаю на цій конференції. Це не перша в цьому році, але, скажімо так, підсумкова, яку ми проводимо спільно з Агенцією розвитку об'єднаних територіальних громад Прикарпаття. Присвячена конференція співробітництву та місцевому розвитку. Ми розуміємо всі, що співробітництво дуже важливе, і без нього ми не зможемо поодинці вирішити ті питання, ті проблеми, які стоять перед нами. А спільно разом ми зуміємо зробити життя наших жителів краще. Тому вітаю вас сьогодні. Обіцяю, що програма конференції, яку ви бачите, є насиченою. Звертаю увагу, щоб ми сьогодні гарно попрацювали, плідно, і потім підвели вже підсумки нашої конференції в іншому місці. Я би хотів коротесенько вам декілька слів розказати про нашу громаду, про Долинську. Ви, напевно, знаєте, але, можливо, не всі. Я не заберу багато часу. Коротесенько розкажу. Наша громада утворилася у 2020 році в теперішньому вигляді. До міста, яке налічує біля 20 тисяч населення, приєдналося 21 село, і тепер в загальному до нас більше 50 тисяч населення. Площа громади складає біля 352 квадратних кілометрів. Бюджет громади трохи більше півмільярда гривень. Наше місто, наша громада має гарну тисячолітню історію, заснована в 1979 році, коли тут, у цих теренах, знайшли солідні поклади, солідні джерела відкрили, і з того часу на Долинщині почалося солеваріння. А вже в 20 столітті відкрили поклади нафти і газу, і з 1949 року почався нафтогазовий промисел, видобуток вуглеводнів на цій території. Понині долина так неофіційно називається нафтовою долиною. Нафтогазовий комплекс складає левову частку доходів, це бюджетоутворюючі підприємства. Але попри те, ми стратегічним своїм баченням маємо намір диверсифікувати наш профіль, економічний профіль громади. Звертаємо більшу увагу зараз на розвиток сільських територій, фермерства, вирощування екологічно чистої продукції і так далі. Розвиток підприємництва. У нас вже більше 100 гектарів
площ земель засаджені ягідними культурами, лохіною, іншими. У нас працює чудова лабораторія з виведення ягідних культур і лохіни, і ожини безколючкової, і підщеп плодових дерев за технологією інвітро. У нас вже є чудові приклади роботи фермерських господарств, наших підприємств «Вайко Карпати» займається виробництвом молочної продукції, сирів і так далі. Ми в цьому напрямку працюємо. Незважаючи на те, що долина завжди була такою прогнозовою, багато уваги і попереднім керівництвом міста, і зараз ми продовжуємо цю політику, багато уваги приділялося і приділяється питанням енергозбереження, питанням раціонального використання енергоресурсів. Про це сьогодні послухайте. Володимир Васильович розкаже про нас досить, яким ми з радістю поділимося з іншими громадами. Також у нас чудові напрацювання по міжнародній співпраці в рамках транскордонного співробітництва. Сьогодні Мар'яна Володимирівна вам розкаже, який проект ми реалізовуємо в рамках операційної програми «Румунія – Україна». Тому буде дуже багато цікавого. Я також переконаний, що ми багато цікавого почуємо від наших гостей з обласної державної адміністрації, обласної ради. Тому всім плідної праці сьогодні, гарного відпочинку потім. Я переконаний, що ви отримаєте дуже багато позитивних вражень і задоволення від сьогоднішньої конференції. Принагідно вітаю вас всіх із прийдешнім святом Миколая, з прийдешнім Новим роком та Різдвом. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю процвітання нашим всім громадам і багато-багато доброго зробити, аби наші жителі відчували себе щасливими. Ще раз вітаю вас усіх. Чоловіків не спитих, унітазів не забитих, літакам, щоб долетіти і будинкам не горіти. Дай футболів переможних і сусідів не ворожих. Ну а бідним по святині, а ходячим по машині, а замерзлим по перині, а голодним по хлібині, а бездітним по дитині, а багатим по блощині. Всім достатку, всім доволі віддихати на Багамах і у Вишкові. Нехай завтра нові зміни, хай стоять на місці ціни, хай зародиш щедру полі, хай ростуть малята в школі. Нехай діду кожній бабці
прилітає аплікація. Це бажаю вам сердечно, Бойко Іван, що перед вами. Там музики з дівчатами. Здоров'я вам, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і гроші в громаді, і хліб на столі.
складається доля, як калина в лузі. Будуть завжди поруч щирі, вірні друзі. Хай добро в оселю завжди прибуває і шанує діти. Зичим щастя і здоров'я вам на многі літа! Асоціації органів ОТГ Прикарпаття, Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття, Довірака Ігоря Васильовича. Шановний пане голово, шановний Ігор Васильовичу, шановні колеги, панове голови, представники обласної державної адміністрації, обласної ради, виконавчого комітету, Долинської ради і всі запрошені. От мені подумалось, що 4 роки тому назад ми створили Агенцію розвитку об'єднаних територіальних громад Прикарпаття. А давайте проаналізуємо, добре це чи є погано. Ми маємо асоціацію міст і ми абсолютно не є конкурентними до асоціації міст навпаки. Ми маємо разом спільними зусиллями наголошувати про ті буденні проблеми, які зустрічаються ми, як голови територіальних громад, як наших громад. Я вчора мав вечором розмову з своїм колегою з Рівненської області, і я вам хочу сказати, що чи в інших областях я так само маю на той момент якісь зв'язки. Вони до мене телефонують, питають, як у нас справи. І враховуючи те, що агенцію об'єднує зараз уже 50 членів, я рахую, що ми є вагомим голосом і допомагаємо виконавчій гілці влади все ж таки дослухатись до тих проблем, які ми піднімаємо. І те, що я сказав у Рівненській області, вони мають певні виклики. Я кажу, ну то давайте, ви, можливо, збираєтесь на своїх спільних засіданнях, піднімайте ці питання, запрошуйте органи влади і хай дослухаються. І на що я не відповів ніякої відповіді. Я сьогодні точно знаю, що сьогодні буде презентовано нашим колегою, бувшим колегою, а зараз представником обласної державної адміністрації, офіс децентралізації, інші такі моменти. Я точно розумію, що ми маємо в майбутньому році перед нами постануть ряд завдань. Ми мали виклики, які я вважаю основними в минулому 21-му році – це непрогнозоване зростання енергоносіїв. Ми, ви пригадуєте, як ми хвилювалися, яке йшло зростання газу, а зараз яке зростання світла. І враховуючи те, що ми здобули якісь певні, я би сказав, спільні перемоги, я думаю, що зараз ми обміняємося думками. І ще раз хочу завірити вас і десь попросити, все ж таки дуже добре, що нас об'єднують такі спільні конференції, спільні думки, і нам треба разом обговорювати це, тому що разом ми є сили. Слава Україні! Ігорю Васильовичу, ну і приступаємо, мабуть, до пленарної частини нашої роботи. Сьогодні ми працюємо в цьому залі до 4-ї години, після чого будемо робити наші справи по запалюванні електрики. Іван Ярославович буде це модерувати питання. Я дозвольте з трибуни, так? Раз, тут мікрофон є, добре. Шановне товариство, як сказав Ігор Васильович, в минулому році, десь приблизно цей час, ми зустрічалися в Білоберісті. Нас тоді було 26, сьогодні членами асоціації є 50 територіальних громад Івано-Франківської області. На цьому зупинятися не будемо. Будемо працювати над тим, щоб всі територіальні громади області ставали нашими членами.
Але фактично ми рубіж такий психологічний 50 в цьому році значить зробили. Також в цьому році ми організували, це вже третя конференція, перша була, значить, у селі Космач, де ми мали можливість вивчати теми культурного різноманіття за участю заступника міністра розвитку громад та територій України, який відвідав нашу фактичну конференцію. Це було також таким ваговим сигналом, пан Негода, він особисто взяв участь. І також обласна комісія по місцевому самоврядуванню робила також спільне засідання космичі. 24 вересня ми зустрічалися у Листі, де піднімали тему безпека, де піднімали тему належного управління системою охорони здоров'я, освіти. Чому ми так працюємо? Сьогодні ми у Долинській територіальній громаді. Слайд можна назад, бо це буду потім, так? Ще назад слайд. В Долинській територіальній громаді чому? Тому що Долина має досвід впровадження проєктів міжнародної технічної допомоги. Долина є містом, яке може славитися хорошими кейсами по енергоефективності. І Долина – це та громада, яка має добре напрацювання, партнерства, в тому числі і за кордоном. Ми спеціально не зустрічаємося в Івано-Франківську, тому що щоб кожен з нас приймав ті досвіди, які є в громадах. Бо у Франківську так, зрозуміло, що часто проводяться зустрічі в обласній державній адміністрації, в обласній раді. В громадах, на жаль, так не відбувається, тому таку практику, я думаю, треба продовжувати і в наступному році. У 2021 році нами було зініційовано і впроваджено, в принципі, сьогодні вже десь на деяких моментах завершання проєкту місцевого розвитку. Один з них – це якраз впровадження проєкту по комплексній системі безпеки за підтримки Міжнародного фонду відродження. Також ми за підтримки фонду «Східна Європа» реалізували проєкт впровадження громадських технологій в територіальних громадах Прикарпаття, де 20 громад мають доступність до таких електронних платформ, як EDM, а також Smart Village. Тобто тему цифровізації ми в цьому проєкті відкрили і готові до співпраці з фондом «Східної Європи» в наступних періодах. Завдяки тісній співпраці з Закарпатською агенцією регіонального розвитку, я дуже радий, що з нами є Михайло Лаба, ми йому обов'язково дамо зараз слово. Ми впроваджуємо проєкт співробітництва задля економічного зростання Карпат. Тобто карпатську тему ми піднімаємо на рівень для того, щоб привернути увагу не тільки регіональні офіси влади, регіональні обласні державні адміністрації, обласні ради, а також на національному рівні, що Карпати не є територією дотаційною, ну, по фінансах можливо так, але Карпата – це територія економічного розвитку. Тому спільно з 4 агенціями, спільно з університетами і 16 пілотних громад в Україні мають змогу брати участь в цьому проєкті, і Агенція розвитку ОТГ Прикарпаття скоординує цю роботу в Івано-Франківській області. Також маємо добру справу зробити в Букачівській територіальній громаді – це впровадити проєкт по створенню центру безпеки, власне, за підтримки Міністерства розвитку громад та територій України, за ініціативи Єврорегіон Карпати України. Ми маємо змогу реалізовувати такий проєкт, де, власне, також в безпеці побудувати належну інфраструктуру по управлінню безпекою. В цьому році також нам вдалося, і ми дуже раді з того, що отримали такий хороший досвід і працюємо в цьому надалі по роботі міжмуніципального співробітництва. Зокрема, ми десь і дотичні були до підготовки договору Гуцул-Етнос, тобто цей договір, який підписаний в Ясенях, 14, правда, не всі громади, звичайно, але підписали такий договір в міжмуніципального співробітництва. Ми вели і супроводжуємо надалі договір міжмуніципального співробітництва «Дністровський каньйон», де 33 об'єднаних територіальних громад з 4 регіонів України працюють над тим, щоб покращити свій туристичний потенціал і, ну, зробити з території, в принципі, місце, де можна жити, а не тільки там, власне, таке, зараз ці сільські території трошки потребують більшої уваги. І сьогодні ми на Бойківщині на другий рік маємо провести форум «Експо Бойківщина» спільно з сьогодні вже 12 громад, наскільки мені відомо, бойківські громад погодилися
брати спільну ініціативу для реалізації міжмуніципального співробітництва. Тому таку роботу на наступний рік, я думаю, також варто продовжувати. Ми в цьому році акцентували увагу в зв'язку з деякими змінами нормативними, що кожна громада не може бути грошей без стратегії, не може бути стратегії без грошей. Тобто є десь така філософія уряду. І в цьому році нам вдалося допомогти Буській територіальній громаді розробити стратегію розвитку, Рожнятівській, Вигуцькій, Ворохтянській та Зеленській. Ми ще в П'ятницькій територіальній громаді допомагали оновити план реалізації стратегії в цьому році. І в роботі в нас є Верховинська територіальна громада, Балетівська, Дубівська. На наступний рік за підтримку різних фондів, звичайно, ми користуємося різними інструментами міжнародної підтримки, плануємо працювати в Бурштинській, Городенківській, Лисецькій, Долинській, Корчівській територіальній громаді по розробці стратегічних планів розвитку. Чому це важливо? Тому що, як було сказано, і десь є та філософія, що не може бути фінансування без стратегії, але з другого боку, сам процес стратегічного планування, а ми, як бачимо по громадах, він десь дуже схожий, люди починають дискутувати, об'єднуватися навколо якихось спільних ідей і проєктів. І якраз сам процес стратегічного планування, він дає змогу таким проєктам бути напрацьованим і реалізовуватися. Трошки по фінансах. Значить, наші заплановані членські внески за минулий рік були на рівні 438 тисяч. Фактично надійшло 352,7 тисяч гривень. За що вам щиро дякую, бо насправді це важливо для нас, для отримання тої великої команди офісу агенції. Також від проєктної роботи ми отримали 1 мільйон 174 тисячі гривень. На наступний рік також плануємо працювати в інформаційному полі, зокрема, навіть в цьому році вдалося зробити декілька виїзних статі-турів для того, щоб популяризувати громади, щоб громади були пізнаваними, щоб громади, з громадами хотілося працювати. Зараз такий світ, що якщо тебе немає в інформаційному полі, тебе немає, тому цей напрямок ми також пропонуємо в конференції голів брати до уваги для роботи в наступному році. Ще одне важливе завдання. Зараз ми будемо говорити про проекти і програми транскордонного співробітництва. Аналізуючи таку статистику, ми дивимося, хто виграє, виграють мережі. Тобто, якщо десь партнеряться 2, 3, 7 або більше навіть учасників, такі проекти стають більш реалістичними і успішними. Тому поглиблення інституційної взаємодії між регіональними інституціями та навіть транскордонними. Сьогодні у нас є на зв'язку Едуард Борос, він також буде говорити. Це є Словацька культурна асоціація, уповноважений місто Кошице по роботі з Україною по транскордонному співробітництву. Підтримка громад у сфері стратегічного планування на наступний рік, також беремося до цієї роботи. Підтримка громад Прикарпаття у сферах розробки, а саме захисту також, і управління проєктними циклами на місцевому та регіональному рівні. Правильно Ігор Васильович сказав, ми не можемо бути конкурентами всеукраїнських асоціацій, і ми десь і не претендуємо це робити, але роботу всередині в регіоні, покращити ефективність і захищати ті проєкти, які йдуть від регіону, це, власне, те завдання, яке ми можемо спільно з вами виконувати. Підтримка та захист інтересів громад Прикарпаття на регіональному рівні, і тут, до прикладу, навіть ті справи з енергоносіями чи з додатковими дотаціями, вже така традиція стає. Ми в минулому році захищали додаткову дотацію, в цьому році також прийшлося це робити, звичайно, при будь-яких зустрічах агенція. Я розумію, що головам громад десь не з руки може говорити такі, скажімо, болючі питання обласній владі, але агенція може, в принципі, десь від імені всіх на ваш запит такі речі робити, і нас ніхто за це не покарає, тому що ми громадська організація, яка відстоює інтереси громад Прикарпаття. І підтримка громад міжмуніципального співробітництва, тобто ті ідеї, які десь напрацьовані, які будуть ще напрацьовані, знаємо, де і в листі також ідея по міжмуніципальці, то ми готові юридичний та технічний супровід таких речей вести. Щодо тепер, це так коротко прийміть, може, як і звіт, і як план роботи. Чи будуть якісь коментарі, зауваження до звіту за 2021 рік і до фактичного плану на 2022? Супер, дякую.
Тепер прийдемо трохи говорити про практичні речі, що стосуються, бо ну, воно має бути вимірено. Будь ласка, включіть наступний слайд. У нас сьогодні є державна підтримка регіонального розвитку на рівні, порахувало міністерство, 131,8 мільярда гривень. Це більше, ніж в минулому році, тобто це є ну, на порядок більше. Але маємо також, звичайно, що ну, деякі моменти, ну, які також треба варто підняти. Сьогодні Світовий банк десь прогнозує ріст ВВП України на рівні 3%. Державний бюджет в цілому на 22 рік зростає на 14%, при цьому фіксуючи рівень інфляції на 6%. Десь буде математика не грати в цьому питанні, тому, значить, враховуючи ці ризики з росіянами на сході країни, з війною, може відбутися просто інфляційна більша інфляція, ніж передбачено зараз. Тому такий ризик, як виклик для громад, також треба враховувати. Якщо дозволити, от наступний слайд по програмах, власне, давайте їх обговоримо. Державний фонд фактично, всі інструменти, вони є в управлінні обласної державної адміністрації, в нашому випадку Івано-Франківській області, при тісній співпраці з народними депутатами. Тому визнаємо. Державний фонд регіонального розвитку на рівні 5,2 мільярда гривень, соціально-економічний розвиток 6 мільярдів гривень в Україні, субвенція на проекти соціокультурного розвитку окремі, є такі їхніх було 8,7 мільярдів гривень. На місцеві дороги 24,6. Для Прикарпаття це 579 мільйонів гривень. І тут знову ж таки питання, напевно, до співпраці з обласною державною адміністрацією, власне, як буде відбуватися. Я так розумію, що переліки вже якісь пішли, дані збиралися. Тобто, що буде будуватися, ми поки що не знаємо. Дотація на енергоносії, комунальні послуги 1,5 мільярда гривень. Питна вода. Значить, є така програма в уряду до 2026 року питна вода, вона десь на рівні 30 мільярдів гривень. З них фактично більша половина це є кредитні гроші. І менша половина це є публічні державні гроші. На наступний рік, на 22-й, такі заплановані 1 мільярд гривень підтримки держави в цьому напрямку. Просторовий розвиток 188 мільйонів гривень. Районні ради затримали 154 мільйони гривень в Україні. Створення центрів креативної економіки 200. Розвитку мережі ЦНАП 231 мільйон гривень. Нова українська школа 1,57 мільярда гривень. Оновлення харчоблоків в школах 1,5 мільярда гривень. Спроможна школа для кращих результатів 1,4. Інклюзивна освіта 504 мільйони гривень, пожежна безпека в закладах освіти. Також дуже важливий момент, вона багатьох кого не забезпечена, звідси можна взяти субвенцію, яка в розмірі 1,5 мільярда гривень держава закладає. Створення центрів сучасної професійної освіти це більш до міст, мабуть, стосується. Інтернет в сільській місцевості 500 мільйонів гривень, в минулому році така субвенція також була. В цьому році продовжується. Тобто села, де не покриті інтернет, можуть, ну це простіше, так? У нас є заступник, на жаль, зараз немає Футерко, Богдан Іванович, він опікується цим питанням, тобто з ним комунікувати можна, значить, по сільському інтернету питання вирішувати. Збереження культурних пам'яток 1,8 мільярда гривень на культурні пам'ятки, на реконструкцію, реставрацію. Спортивна інфраструктура 800 мільйонів гривень, житло для ветеранів війни сімейна 5,5 мільярда гривень. Відновлення України, це нас не стосується, це для Донецьких, для Сходу України, фактично регіон, гроші Світового банку 2,8 мільярда гривень. Індустріальний парк 400 мільйонів гривень, житло для дітей сторіт 800 мільйонів гривень, активні парки 143 мільйона гривень. Чому я це зачитав? Я це зачитав і зробив наголос на тому, що такі інструменти на 22-й рік в державі передбачені. І щоб ці гроші замовляти, то треба вже сьогодні працювати дуже тісно з тими людьми, які впливають на процес по розподілу цих коштів. Тому процес розподілу буде відбуватися, напевно, ще пізніше трошки зараз прийняли цифру. Але ну, десь треба активно включатися. До прикладу, є така. Ми боролися за то, звичайно, нам дали, але, знаєте, боротьба інфраструктурна субвенція. Всі пам'ятаєте, так що добре би було громадам мати чіткий, зрозумілий інструмент на людину, де б вони могли громади планувати свій розвиток.
Так сьогодні інфраструктурна субвенція, вона є в державі. На область десь орієнтовно трошки більше 200 мільйонів гривень, але з них це вже об'єкти розподілені. Тобто десь громади можуть вже станом зараз і не бачити. Якщо поговоримо про, є ще такий інструмент Український культурний фонд, я дуже коротко, близько пів мільярда гривень в цьому році, може навіть більше буде закладено на культуру. І тут варто позмагатися, тому у нас ми сьогодні в другій нашій частині будемо говорити про практики, які реалізовували такі проекти. Тут непогані варіанти для закладів культури, для громадських організацій, в територіальних громадах можна отримувати кошти на фінансування таких заходів, як інноваційний культурний продукт, культурна спадщина, аудіовізуальне мистецтво, культура регіони. Тут є і музеї, і фестивалі, і різні речі, культурні столиці України, зокрема, є досвід, як стати культурною столицею України, так? Ми в цьому році працювали там в одній громаді в Острогах, правда, але вони знають, як це робити. І культура плюс. Тобто на такі речі теж звернути увагу і закладам культури, ГОшкам, які працюють на територіях, значить, такі інструменти, будь ласка, також своїм донесіть. І найважливіше, що я хотів сказати сьогодні, не по важливості, як перший, але в принципі нам треба думати також і про інші джерела фінансування. Тобто ми маємо фактично Україна війшла зараз, є такі поняття європейський інструмент сусідства, от, і в Україні сьогодні, Україна сьогодні головує в Дунайській транснаціональній стратегії, в яку війшли різні країни, от, ми бачимо перелік, це є Молдова, Україна, Австрія, Болгарія, Хорватія, Чехія, всі, що зв'язані з Дунаєм. Тобто десь якийсь є зв'язок по Дунаю, тобто ці країни війшли в Дунайську транснаціональну стратегію, і Україна сьогодні головує. Буквально вже незабаром, в січні місяці, нам обіцяють, буде відкритий перший конкурс, він буде стосуватися фактично Україна, Молдавія і одна з країн, яка от є в Європі, може подавати спільні проекти, тобто органи місцевого самоврядування можуть бути заявниками таких речей. Тут є такі пріоритети підвищення бізнес-комунікація, політичний діалог і розбудова спроможності. Тобто до 240 тисяч гривень будуть такі конкурси розміщені, ми десь очікуємо, що зможемо взяти участь у таких речах. Якщо проаналізувати значить, транскордонні програми, сьогодні Івано-Франківська область і громади Прикарпаття мають доступ до таких програм транскордонного співробітництва. Найшвидше з них це починається Україна, Румунія. Ну, орієнтовно пріоритети будуть, ну, це близько 50 мільйонів євро на різні боки кордону. І Івано-Франківська, Закарпаття, Буковина і Одесщина отримує орієнтовно 20 мільйонів гривень з цього куща. Екологія, освіта, медицина, культура, туризм, менеджмент кордонів. Це такі пріоритети, які сьогодні Європейський Союз визначає по цій транскордонній програмі. Також очікуємо Кузгров, так звана, це є Угорщина, Словакія, Румунія, Україна. І тут такі пріоритети були як економічний та соціальний розвиток, гармонізація розвитку туризму, розвиток малого та середнього підприємництва, покращення навколишнього середовища і готовність до надзвичайних ситуацій. Сьогодні Агенція розвитку театру Прикарпаття працює з ДСНС України, так, і ми десь входимо в сателіт партнерської мережі по безпеці. Тобто якісь такі спільні речі також можемо готувати, подавати. Ну і польська програма, от вона ще пріоритетні не визначення, але якщо враховувати, що було в минулих роках, в минулих наборах, то це і місцева культура та історія, збереження природньої спадщини, підтримка та розвиток транспортних послуг та інфраструктури, цифровізація, розвиток інформаційно-комунікаційних технологій і безпека, підтримка розвитку охорони здоров'я, центрів безпеки і тому подібне. Тобто є такі три інструменти, звичайно, до них треба готуватися ретельніше. Тому що такі проекти вимагають транскордонних партнерів, тобто мають бути по двох боках кордонних
якісь інституції, які зможуть забезпечити, в принципі, вплив на гармонізоване співробітництво. Але сьогодні, дякуючи програмі «Юліт» з Європою, яка підтримує завжди агенцію, і ми бачимо такі тенденції, що основний фокус таких програм – це налагодження діалогу співробітництва. А вже тверда річ – це вже, ну, власне, таке для них. Для нас важливіше, звичайно, що тверда річ, але без діалогу ми, звичайно, це зробити не можемо. Тому є час, так, то можна пошукати спільних точки дотику з країнами ЄС, з їхніми громадами, і попробувати щось для Івано-Франківської області отримати. Сьогодні з нами є Юрій Цимбалюк, він також буде розказувати про підтримку обласну і то, що зараз робиться, але десь він підкреслить ті слова, що партнерську мережу треба будувати, напевно, що заздалегідь, а не тільки коли вже конкурс відкрився, тоді, значить, отримувати. Товариство, це так для екскурсу в мене зараз я зробив акценти, які би хотів вам розповісти, але тепер трошки негативного. Маємо, ну, не зовсім хорошу ситуацію з освітньою субвенцією в державному бюджеті для саме сільських громад. Тобто ми бачимо трохи, вона хоча в обсязі зросла, але ну, фактично для сільських громад вона бажала би бути кращою. Тобто розрахункова кількість класів, наповненість класів, вона помінялася, і саме в цьому випадку постраждають сільські громади. На жаль, на жаль. Тому це питання також до обговорення, до діалогу. І також, якщо у вас є якісь запитання до мене по тому, що я сказав на тих слайдах, будь ласка, я готовий відповідати. Я до слова хочу запросити нашого товариша Закарпатської агенції регіонального розвитку Михайла Лаба, керівника Закарпатської агенції регіонального розвитку, і попросити його з виступом, ну, про інституційну взаємодію в рамках реалізації спільних проєктів, а також про ті можливості, які сьогодні нам дає ну, програма, а також можливості транскордонного співробітництва. Доброго дня, шановні голови громад, шановні заступники, колеги. Надзвичайно приємно бути сьогодні присутнім тут. Дуже дякую за запрошення. Дійсно, атмосфера вражає. Скажу, що останнім часом довелося дуже багато подорожувати в робочому режимі по іншим регіонам. І я вам скажу, що дійсно така атмосфера, як у вас сьогодні тут, на Івано-Франківщині, дуже рідко де зустрічається. Так як дійсно реформа децентралізації поставила громади в таку конкуренцію між собою, і не в кожному регіоні громади готові об'єднувати свої зусилля для вирішення тих чи інших питань, для розвитку громади і загалом регіону. Я сьогодні тут представляю дійсно Закарпатську область, і ми співпрацюємо тісно із асоціацією, з Івано-Франківщиною, з громадами. Реалізовано навіть спільні проекти. Я би дуже якісно, Ігор, розкрив ті інструменти, які є державні, ті механізми, фінансову підтримку, які сьогодні надає держава. Але ми мусимо розуміти, що громади на сьогоднішній день вони потребують і додаткового фінансування, додаткових інвестицій, інших джерел, таких як транскордонне співробітництво, міжнародна технічна допомога, залучення міжнародних інвесторів, підприємців і так далі. Я би вам хотів сьогодні на прикладі нашої практики, нашої роботи, нашої установи трошки розповісти коротко, дуже зробив коротку презентацію, не буду всі деталі нашої роботи вникати. Але хотів би розказати ті інструменти, які ми використовуємо в нашій внутрішній державі, і які перед собою Закарпатська область, зокрема наша агенція, яка так само співпрацює із органами державної влади, і з органами місцевого самоврядування в нас в регіоні, які ми перед собою завдання ставимо і що вони були взяті. Якщо можна, я не буду вдаватися, ну, установа агенції регіонального розвитку, вона створена відповідно до закону України про засади державної регіональної політики. Мета агенції і завдання випливає з самої назви, це регіональний розвиток громад і, зокрема, регіону. Що може наступний слайд?
Нашими засновниками є як і обласна рада, обласна державна адміністрація, є університети, представники бізнесу і представники громадськості. Установа наша створена у 2017 році. За цей час нам вдалося налагодити співпрацю із місцевим бізнесом, із місцевою владою, із громадськістю. Ми на даний час формували партнерську мережу регіонального рівня, сформували партнерську мережу міжрегіонального рівня, і за цей час нам вдалося залучити в розвиток Закарпаття, розвиток громад наших близько 60 мільйонів гривень. Якщо говорити про партнерську мережу, то дійсно мені дуже приємно ще раз повторюся знаходитися тут і переймати від вас досвід, так як ваша асоціація, агенція розвитку ОТГ Прикарпаття, вона зібрала 50 громад. На сьогоднішній день ми зібрали тільки 30 громад, але я скажу, що для мене це дійсно результат. Я на посаді установи знаходжуся 7 місяців, і за цей час, коли я став директором, так само зрозумів, що об'єднавши наші громади, ми можемо впливати на якісь процеси і залучати більші інвестиції і бути більш конкурентоспроможними в розрізі регіонів. Тому так само ми почали налагоджувати діалог з громадами, почали співпрацювати. І на сьогоднішній день наша установа співпрацює з 30 територіальними громадами Закарпатської області, з 64 громад. Які напрямки нашої співпраці? Ми займаємося проектним менеджментом, тобто ми пишемо різні проекти, коли відкриті конкурси, програми для громад. Ми безкоштовно пишемо, надаємо їмські послуги, менторські послуги і по написанню, і допомагаємо їм реалізовувати проекти. Так само ми пишемо стратегії розвитку громад, працюємо по залученню інвестицій. Якщо є інвестори, то ми намагаємося їх супроводжувати, сприяти на рівні регіональної влади. В рамках одного з наших проєктів розробляємо інвестиційні паспорти громадам, інвестиційні тізери, а також плануємо проводити дослідження. Ну, я трошки зупинюся на нашому проєкті. Проводимо різні навчання, проводимо різні конференції, як для працівників органів місцевого самоврядування, так і для представників різних громадських організацій, які займаються чи то написанням проєктів, чи реалізацією. Постійно проводимо такі заходи. Це в межах нашого регіону. Якщо говорити про партнерів, наступне. Якщо говорити про міжрегіональних наших партнерів, то на сьогоднішній день ви можете побачити, які області є партнерами нашої агенції, на рівні агенцій тих регіонів і на рівні обласних державних адміністрацій і обласних рад. Це Закарпатська, Львівська, Чернівецька, Івано-Франківська, Вінницька, Рівненська, Житомирська, Тернопільська і Луганська області. У нас підписані меморандуми про міжрегіональну співпрацю. Один з останніх був підписаний в Закарпатті 8 грудня в рамках нашого одного з проєктів. І міжрегіональна наша співпраця з цими регіонами полягає в посиленні спроможності цих регіонів, агенцій, налагодження співпраці. Я кажу, оце з 2018 року у нас така робота триває, і одним із таких наших результатів по першому напрямку стало 8 грудня підписання меморандумів про міжрегіональну співпрацю між адміністраціями, обласними радами і агенціями з шести регіонів. Інші я не буду зупинятися, хотів би трошки більше про транскордонну мережу. Якщо можна, наступний. А це наші проєкти, які ми реалізовуємо. Якщо говорити про проєкти секторальної бюджетної підтримки, тобто це проєкти кошти Європейського Союзу, які реалізовуються через програму секторальної підтримки України, політики України, Міністерства розвитку громад та територій. Це проєкт розвиток міжрегіональної співпраці, в рамках якого ми підписали угоду з шістьма регіонами, працюємо і пишемо міжрегіональні великі проєкти, які реалізовують 6 регіонів. Створення мережі бізнес-хабів – це проєкт полягає в тому, що в 5 громадах Закарпатської області ми відкриваємо бізнес-хаби, які націлені на підтримку і розвиток малого та середнього бізнесу в цих громадах. Ми їм купляємо обладнання, наймаємо тренерів, бізнес-координаторів, які потім працюють
громадах, співробітництво для економічного зростання Карпат. Це за цей проект я щиро хочу подякувати Ігорю Мельничку, який був ініціатором, який стояв в тих починаннях, коли розроблявся цей проект, і зараз так само спільно з Закарпатською областю ми його реалізовуємо. В цьому проєкті 03 проєкт, 16 громад з 4 областей, зокрема Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської і Чернівецької областей. Для тих громад ми розробляємо стратегії, ми розробляємо тизери, ми будемо проводити дослідження по сильних та слабких сторонах, так би мовити, точках економічного зростання, визначати їх в громадах і проводити мікроконкурси. Інституційна спроможність, четвертий проект у нас націлений на якраз на навчання. У нас дуже багато було в цьому році проведено для наших територіальних громад навчання, зокрема для працівників. Їхніх підвищили ми рівень кваліфікації в проєктному менеджменті, бізнес-плануванні, фандрейзингу, тобто ті актуальні теми, які сьогодні це додаткові ресурси для додаткові інструменти для громади. Забезпечення розвитку сталого туризму. Проєкт охоплює 4 регіони. Так само він націлений на розвиток українських Карпат. Провели ряд зустрічей, зокрема в Яремчі, в Івано-Франківську, нещодавно у нас була потім в Закарпатті, в Львові і в Чернівцях. Відкритий простір Закарпаття – це проєкт, який ми реалізовуємо для нашого аеропорту, міжнародного аеропорту Ужгород. Ви знаєте, що в нас завжди є проблеми з аеропортом, у нас недостатньої матеріально-технічної бази. Була відсутня система сповіщення, авіаційна система, відсутній ряд автомобільного забезпечення, який необхідний для приймання міжнародних і внутрішніх рейсів і для отримання сертифікату. Ми отримали в цьому році і державну допомогу, державну субвенцію, але цей проект дає змогу закупити пожежний автомобіль, зробити реконструкцію площі, забезпечити аеропорт відеокамерами, камерами відеоспостереження, тобто піднімає рівень і дає більшу, пришвидшує той момент отримання міжнародного сертифікату, який нам необхідний, у нас постійно проблеми. Тобто це такі великі проекти, я би не хотів глибоко на них зупинятися. Також в цьому році ми для наших громад взяли участь в конкурсі карпатських ініціатив місцевих карпатських громад, писали їм різні проекти, в яких деяких були наша агенція заявниками, але бенефіціарами є завжди територіальні громади. А багато з проєктів, які ми просто написали і віддали громади, самостійно реалізовують. На них я не буду зупинятися. Це такі найактуальніші, які розкривають наші туристичні і культурні реставраційні центри Закарпаття. Ми знаємо на території Закарпаття, і на Івано-Франківщині, і всьому нашому західній частині дуже багато дерев'яних церков, які потребують реставрації. Але, на жаль, у нас немає фахівців, які надають такі послуги, так як тільки у Львові і у місті Києві є відповідно сертифіковані реставратори, які можуть проводити ці роботи. Ну, цей проект був націлений на те, що в Закарпатській області є академія мистецтв, яка навчає таких реставраторів, але вони не мають можливості проходити практичні заняття, тому ми написали такий проект. Давайте далі не буду зупинятися. Тільки що я розказав про ті механізми, які ми всередині використовуємо, тобто це більше наші внутрішні. Але якщо подивитися на наше географічне розташування, то ми всі знаємо, що Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька і Львівська області знаходяться в Карпатському єврорегіоні. Тут написані у нас спільні кордони, географічне, економічне розташування, спільні культурні, історичні, духовні зв'язки, проблеми та виклики, які можна вирішити тільки спільними діями. От цей слайд, він говорить про те, що в Карпатському єврорегіоні якраз і сконцентровані всі найбільші додаткові інструменти, так звані програми транскордонного співробітництва, які ми з вами
можемо і маємо використовувати. Отут вже було Ігор конкретніше, детальніше трошки розказував, розширював. Я не буду на цьому зупинятися. Тому, якщо говорити про наші державні, ми їх бачимо, ми їх використовуємо. Це і субвенції, це і наші програми. Але я вважаю, що наступним нашим кроком спільним з громадами Франківщини, Закарпаття, ми маємо об'єднати зусилля і дійсно сформувати хороші, потужні партнерські мережі, транскордонні партнерські мережі. Ви знаєте, ми робили аналіз транскордонних програм Закарпатської області. Я вам скажу, що результати не дуже втішні, так як Закарпатська область залучає з міжнародних програм. Якщо взяти загальний обсяг фінансування цих програм, то близько 8% з коштів Європейського Союзу Закарпатська область за минулий програмний період залучив. І ми зробили такий аналіз, чому ми використовуємо не дуже позитивно додаткові інструменти, саме кошти Європейського Союзу, не дуже ефективно. І результати показують на те, що є декілька напрямків, чому такий малий відсоток. До речі, можливо, нам краще розкажуть в наступних панелях, яка ситуація в Івано-Франківську, але я знаю, що вона не дуже відрізняється від Закарпатської області. І дуже слушно було сказано, що дійсно до цих програм потрібно готуватися вже. І ми зробили такий аналіз в Закарпатській області, чому? Виявляється, що багато проєктів, які ми подаємо, ми прописуємо до самих робіт ще дуже багато заходів. Виготовлення стратегії, розробка ТЕО, розробка ПКД і так далі, ОВД. Ми ці всі речі закладуємо в бюджет проєкту. Відповідно, донор завжди питається, а чому ви не зробили це до цього? Також є така практика, коли не дуже надійний і досвідчений партнер з іншого боку. У нас така практика була, у нас був великий проєкт, і не було дуже, якщо відверто, не дуже було зацікавлена партнерська наша інша сторона до участі в конкурсу. І такого дуже часто, до речі, буває. І проєкт не пройшов через технічні неможливості з боку партнера подаватися, підготувати і подати відповідні вчасно документи. Остання наша практика була, коли ми попрацювали на проєкті, і наш партнер від'їхав відрядження і вирішив, що він не може через електронний кабінет загрузити останній день нашу заяву. То ми говоримо про те, що нам треба підвищувати рівень спроможності і підвищувати знаходити хороших транскордонних партнерів. Тому ми вважаємо, що це є основа. У Закарпатській області на сьогоднішній день ми хотіли проаналізувати кількість і якість проєктів, але ми не змогли, так як немає жодної бази на регіональному рівні, яка б фіксувала громадські організації або громади, або всіх стейкхолдерів, які пишуть і реалізовують проєкти регіонального або місцевого рівня, немає жодної бази, яка б фіксувала ці проєкти. Тобто ми хотіли проаналізувати, є у нас пріоритети екологія, культурна спадщина, медицина, але ми не змогли єдину базу створити, взяти, зробити аналіз, які саме проекти потрібно робити. Тому ми вирішили так само вийти з цієї ситуації. На сьогоднішній день ми створили в Закарпатській області Раду з питань регіонального розвитку, в яку включили представників громад, включили адміністрацію, голову адміністрації, голову обласної ради, профільні департаменти, ряд громадських організацій, які найефективніше реалізовують транскордонні проекти для того, аби використати саме у програмний період 21-27. Це такий інструмент, як транскордонне співробітництво. Так само ми провели ряд зустрічей з міжнародними нашими партнерами. Одним із них є Едуард Бурош, який буде зараз виступати. Ми були в Словаччині в цьому році вже, ми були в Угорщині. Ми спілкувалися з їхніми представниками їхніх прикордонних регіонів і збирали їхні громади.
і говорили про те, виступали на них на форумі, і говорили про те, що маючи в Івано-Франківську асоціація, агенція розвитку ОТГ Прикарпаття, маючи таких надійних і фахових голів громад і членів своєї асоціації, маючи Закарпатська агенція на сьогоднішній день тільки нехай 30, але в нас є ці громади дійсно надійних і зацікавлених громад, ми можемо якісно і ефективно підбирати партнерів для наших громад з європейськими країнами. Якщо можна наступний слайд. Михайло, то трошки ми затягнули часом, там Едуард вже у нас на зв'язку, тому... Якщо можна, то я буду завершувати і скажу, що дійсно сьогодні мені дуже приємно бути тут, адже я чув і бачив дуже багато разів про роботу вашої асоціації і приїхав так само перейняти ваш досвід, адже ви дійсно об'єднали 50 громад на сьогоднішній день, об'єднали свої зусилля для розвитку, і мені дуже приємно. Я думаю, що я впевнений, що Закарпатська область готова для використання цього додаткового такого інструменту, як транскордонне співробітництво, бути партнерами Івано-Франківській області і громадам вашого регіону. Тому я буду дуже щиро радий за співпрацю, за можливість співпраці. Дуже дякую. Шановні Піро Довіра, я дуже дякую за запрошення вам всіх. Я думаю, що це перша зустріч наша і так інформація онлайн. Два дні назад провели цю зустріч з Олегом Коблевим у Чорного моря Миколаївської області. І вчора у мене була лична зустріч з головою облради Закарпатської області, паном Володимиром Чубінком, і першим зам губернатора області, паном Михайлом Мирославом Білецьким. По транскордонній співпраці, по тим ретній можливості, є співпраці між всіми Слобачину та Закарпаттю, але включає і Львівську, Чернівецьку та Івано-Франківську області. На форумі неділю назад з вашого людей, як підняли участь в Терапійській купілі, були цікаві інформації, яка розуміє, що до сьогоднішнього дня це є кількість значення туристів, як і в Києві, на тому, що COVID. І це пандемія у вас і у нас на ближче разом. Це 4 мільйони людей, як і в Києві, до Івано-Франківської області. Я знаю, що в мене не так много хвилин на розповідання тут, по тому, що де ми можемо розвивати нашу співпрацю, але 15 хвилин я попробую, що за 10 хвилин вам сказати саме важливі слова. Це по-першому, 12 листопада цього року зустрічуюся в Ужгороді на кордоні Словаччини. Ваша родина, ваш чоловік, Івано-Франківська, на сьогоднішній день прем'єр-міністр України пан Шмигаль. Правильно? Думаю, що так. І наш прем'єр-міністр пан Гегель. Вони домовилися на нової формі співпраці і підтримки Словаччини з Лозовацького боку України. Тобто включає 8 аспектів. Енергетика, туризм, екологія, транспорт, прикордонне співробітництво, сільське господарство і так далі, і так далі. І ми чекаємо на січень наступного року, де уряд прем'єр-міністра Словацької Республіки приймає рішення, як було на дану можливість основною інформацією на співпрацю нової рестарт співпраці між Словаччиною та Україною, включає Івано-Франківську область. Я сам несколько місяців пробував в Івано-Франківській області. Ви знаєте, місто Яремча. Дев'ятий, Яремча, Надвірна, Івано-Франківська, далі. В Яремчі я створив мост в 1990 році понад рік Укруг. Цілі руками. В 1991 році була готова створюча мост на рік Укруг в Яремчі. І тоді, 20 років назад, Яремча не було то, що вона є сьогодні. Тому не знаю, що на щодній день Яремча буде гарним, туристичним містом. І я дуже рад, що я звертаюся на Зав'яленці, то я можу побачити це місто, я думаю, він навіть по 20 років. Я би хотів вам сказати, що наша можливість до співпраці однозначно туризм.
І даю вам до відомості, що моя організація із посади уповноваженого міністерства України Олександра Кривий в Україні, які будуть уже по 8 рік, з 22 до 29 сентября 2022 року і 26-9 буде День самоврядування. День самоврядування між містами, селами Словацької Республіки, України, де партнерами Асоціація міст України, Асоціація міст Словаччини і Асоціація міст Норвегії. Я думаю, що на цю подію було б дуже гарно і вам підключитися з боку Дорисько-територіальної громади. Ми пропонуємо, я з кінця января виїжджаю, з кінця січня виїжджаю в Україну на підготовку з робочих встріч по ОТГ, починаю проблему, першу неділю, останню неділю січня, або першу неділю февраля. І там є чотири основні теми. Фінансові механізми, підтримка і гранти Євросоюзу і програма Словацької Республіки на співпрацю з Україною. Програма «Дні України в Словаччині», туризм і екологія і зелена енергетика. Це буде також основна тема на 26.9.2022 року в місті Кошице, яке є по-першому друге місто Словаччини, можна звати так само Франківськом, де 250 тисяч мешканців, яке є воротами для України, Словаччину і Євросоюз, і який є партнером міста Ужгород з 93-го року, і на сьогоднішній день розвиває несколько реальних проєктів на співпрацю транспортного між Словаччиною, Україною, між Ужгородом і містом Кошице. Вчора вечором я слухав радіопередачу Українського радіо Словацької Республіки на українській мові. І там була така цікава інформація, що місто Кошице і місто Івано-Франківськ розглядають два проєкти, а в тому одному є програма для здорового охолодження і для дітей, які заболівають на цистичну фіброзу. І з того проєкту були закуплені машини для здорового охолодження, і у вас Івано-Франківську має бути з 10 до 12 Івано-Франківську. Я знаю, що ви доли, але Івано-Франківська область – це до вашого Івано-Франківська. Форум по розвитку співпраці між Словаччиною. Я вам що цікаво інформації, я можу скинути пану Ігору Венікучуку, який моделює сьогоднішню конференцію. Я ще раз дякую за можливість і запрошення вийти на поздравлення учасників і надіюся на не на альтернативну співпрацю, а на реальні можливості використання фінансових програм, які є на транспортовничі підготовки між Словаччини та Україною. Бажаю вам гарного дня і що робочі зустрічі і хороші результати. Дякую. Існує якийсь інтерес, в принципі, на рівні міст, громад, десь дружити, тому якщо ми маємо можливість використовувати такі потенціали, точки дотику, і будувати належну співпрацю. По порядку денному в нас ще є доповідачі, ми рухаємося по програмі, так щоб в 4-й годині закінчити. Я до слова запрошую Володимира Поповича, заступника директора Департаменту економічного розвитку промисловості та інфраструктури. І сьогодні в іпостасі начальник управління Офісу децентралізації Івано-Франківській обласній державній адміністрації. Ми з Володимиром Васильовичем, дійсно, співпрацювали як знайомі. Дякую, зараз ми налагодимо дещо тут буквально. Дозвольте звернутися до вас, пане парламентаризму, і засвідчити вам свою повагу. Увагу і маю честь бути сьогодні серед вас і з вами у файному, не лише нафтому, а в файному місті і в місті Долина. Ще вітання вам, і хотів би
сьогодні ще привітати мерів місцевого самоврядування. Петро Іванович є тут, Руслан Володимирович є тут, і практично, значить, більше половина тих голів, з якими ми разом працювали, розпочинали працювати. Сьогодні хотів би вам презентувати коротко і передісторію. Вона так виписана концепція, я то слово не люблю, концепція, хоча воно переводиться визначальний задум. От визначальний задум сьогодні от створення Офісу децентралізації полягає у наданні методичної, методологічної допомоги територіальним громадам, налагодження належної слова на комунікації та партнерства, супроводі інвестиційних проєктів та забезпечення організації проводження реформ децентралізації. По суті, тільки відбувся перший етап децентралізації. Тобто сформовано адміністративно-територіальний устрій, сформовано громади і даний старт. Але на даному старті ми є всі з вами, і всі, коли ви сидите у цьому навіть залі, ви є конкуренти. Тобто тому, що економіка побудована на основі конкурентноспроможності і конкурентноздатності. І ми з вами будемо про ці речі говорити у майбутньому. Моя основна місія і мета десь збіглася з думкою голови обласної державної адміністрації щодо необхідності створення такого офісу. Це не є якась нова структура, на яку ми брали людей десь зі сторони, збільшення штатної розпису, структури і так далі. Ми її переформатували в складі, значить, у складі департаменту розвитку, тобто громади території, і департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури. Тобто ми створили управління Офіс децентралізації. В управлінні є два відділи. Тобто один відділ суто займається відділ секторальної та державної підтримки органів місцевого самоврядування, і, значить, другий відділ безпосередньо, який буде займатися, значить, супровідом проєктів і програм. Що це означає? Як ми йшли до того, яка думка була врахована, і очевидно, на сьогоднішній день ми є з вами партнери. Ми вже відділяємо, ми не роз'єднуємо те, що ми кажемо, що десь обласна адміністрація, рівня контролю, якоїсь, скажімо, це. Ми сьогодні партнери і кажемо всім, що дай Боже здоров'я, і рухаємося вперед на нових засадах. В чому нові засади і в чому нові це? Я зразу вам скажу, що якщо ви зайдете в інтернет на сторінку Офіс децентралізації, буквально за 3-4 останні тижні з'явилася маса інформації, яка буде вам дуже потрібною. Ми сьогодні замовили цілий ряд методичних рекомендацій, які ми вам передамо для того, щоб ви чітко слідували методичним рекомендаціям і не видумували, не відчитували законодавчу нормативну базу, тобто ви відкрили методичні рекомендації і чітко розумієте, як ви повинні рухатися в тому чи іншому питанні. Але є одне «но». Ну, наприклад, на сьогоднішній день у Івано-Франківщині не працює агенція регіонального розвитку. Бачите, ми поділилися досвідом, презентація була такого агенції регіонального розвитку Закарпаття, а у нас вона створена, не працює. Ми вже зініціювали, є вже зміни до наглядової ради, є вже це, вона буквально на протязі місяця повинна запрацювати. Це ще один інструмент залучення інвестицій, це мова йде про написання проєктів, це надання вам практичної допомоги. Ми буквально останні кілька моментів, і навіть сьогодні, бо відбувалося засідання, є Геннадій Вікторович, Микивка є тут на залі, ми сьогодні презентували програму, проєкт державної програми «Дністровський каньйон» щодо розвитку Дністровського каньйону як окремого проєкту, як окремої програми. І Офіс взяв на себе функції супроводу. Ми не вмішуємося підписати цей орган місцевого самоврядування, але ми супроводжуємо цей проєкт. Ми стикуємо між міністерством, відомством, між Кабінетом міністрів і так далі. Тобто наше завдання – видати такий документ на гора і продовжувати його реалізацію. Ми забезпечуємо супровід проєкту розвитку українських Карпат. Тобто програма державна є, а фінансування від неї немає. Сьогодні наше завдання – добити, дотиснути. Оскільки вона діє до 2022 року, наше завдання – продовжити таку програму до 2027 року.
Тобто ми маємо цілий ряд завдань. Останнім часом пожвавили. Ми працюємо з антимонопольним комітетом, ми працюємо з дерегуляцією, з питаннями. Тобто ми зараз вам видамо цілий ряд матеріалів, документів, якими ви зможете керуватися і користуватися. Ми відкрили офіс і ми маємо приміщення. 101 кабінет на першому поверсі. Ми будемо його робити такою, як скажемо, презентацію. Це є місце для зустрічі нас з вами. Офіс децентралізації є містком між органом виконавчої влади, обласною державною адміністрацією та обласною навіть радою. Тобто з тих питань, де окремі фінансування йдуть через програмні документи. Тому ви можете спокійно, ми вже навіть закупили відповідний, там є чайник, умови створені і так далі. І все те, що, власне, що у вас десь по коридорах виходите, ви заходите до нас, тобто ми працюємо повним ходом з вами по тих напрямках, які є. Немаловажним моментом, про чайник, звичайно, так, ну жартома, я кажу, на що чайник, ми говоримо вище і сьогодні наголошувалися на тих питаннях. Другорядних речей, шановні панове, голови, для нас з вами немає. Є всі першочергові завдання. Ну, наприклад, коли ми йдемо на відбір, от чи на конкурсних засадах, відбір проєктів і програм, всі запитують, у вас є стратегія? У вас є план заходів стратегії? У вас є презентаційні матеріали взагалі громади? У вас є інвестиційний паспорт, з цього все починається, з цього починається цей виток. І на сьогодні не стоїть питання, коли ми говоримо, заводимо і говоримо взагалі про внутрішнього інвестора, ви не підозріваєте того, що інвестор ходить по вашому сайту. Ще якщо він є, він шукає наповнення, він шукає ваш досвід, практику, як ви реалізовуєте проєкти. Він шукає, які у вас новини і що ви робите. Він шукає ту презентаційні матеріали про вільні виробничі площі, про відкриті земельні ділянки, про доступ, про навіть чи є програма розвитку, програма МЕР, місцевого економічного розвитку. Це точки зростання або ті точки, які є. Тому ми з вами будемо говорити про не тільки самодостатність громад. Ми будемо з вами сьогодні говорити, і не сьогодні, а майбутнім, про спроможність громад. Це є дві великих різниці. Спроможність громади – це спроможність надавати послуги. І тому реально відбір буде є. Ми знаємо, що з вами, що з початку наступного року ми домовилися з статистикою, ви отримаєте статистичні матеріали в своїх громадах. Про обсяги виробництва, про екологічну ситуацію, про всі матеріали за 56 показниками ви отримаєте для того, щоб аналізувати, думати і рухати вперед. Ми, з антимонопольним вчора була презентація, скажімо, ми отримали повністю питання з дерегуляції, питання цього законодавчого нормативного базу, яку ми вам доведемо. Тому, власне, презентація наступний слайд, що виглядало все-таки, що вона є. Далі, давайте ще далі. Тобто, кількість це все є, це вже історія, ми створили все це, треба давайте далі. Скажемо, чому які були передумови? Недостатня конкурентна спроможність, про яку я говорив. Інфраструктура фінансова кадрова слабкість, сьогодні навіть Дмитро Іванович буде говорити, тому що кадри треба готувати. І кадри треба на нинішній день вже цінити, ті, які ми маємо. Міграція потребує покращення рівня вже якості надання публічних послуг, в тому числі адміністративних. Ми вже, по суті, вийшли на варіант 59 СНАПів створено, лишається 3, але сьогодні для нас вже важливо якість надання адміністративних послуг. Вчора говорили про це в Коломиї. Будемо говорити це в майбутньому, тому що тут є питання. Не навчені ще, я знаю, по одній з громад, суб'єкт підприємницької діяльності 5 разів йшов, щоб зареєструватися. Йому один раз дали перелік один документів, усно, на другий раз третій, тобто 5 разів. Це вже недопустимо, тобто якість понад усе. Тому низька ефективність управлінських рішень. Ми з вами будемо говорити, очевидно, кущовими нарадами і так далі. Що означає управління за рішеннями? Там є ще моніторинг. Не просто прийняти рішення, а в які хто має був виконувати, які терміни виконувати далі. Тому тут є важливість цього процесу, і ми просто з вами будемо
проводити навіть навчання. І зразу тут же попросив би вас, щоб визначити десь відповідальну особу на рівні, навіть головного спеціаліста, який буде постійно спілкуватися з офісом децентралізації. Ми завжди будемо викидати новизну. Не завжди голова може зайти там на сайт, почитати, ознайомитися і так далі. А от фахівці, які би мали координувати цю роботу, ми в себе нас колись поправили, фінансисти, штатний розпис, я в себе включав і виписав. Фахівець з місцевого економічного розвитку. Я знав, що мене поправлять. Через рік аж поправили, тобто ми ввели умови назад спеціаліста. Це той фахівець, який рано встає і каже голові, що ви знаєте, от там є вже, там є міжнародні проекти, там є на рівні області, там є, значить, конкурсні засади, там є. Тобто він знає, ми з вами говорили про конкурсу, він знає, де брати гроші. От, не тільки гроші. Коли ми говорили про отут, де управління, не повертаємося назад, коли ми говорили це. Завжди кожен проєкт має 47-56%, грубо я вам кажу, м'який, так, напрямок, м'яку частину. Це навчання, обмін досвідом, видача літератури і так далі. Це, тобто, всі проєкти, тому що міжнародні, укладають у фахову підготовку. Всі вкладають туди. Аж потім уже ми з вами починаємо твердий компонент. І тому хай вас не здивує, коли ми говоримо про окремі проекти, про окремі програми, ви знаєте, програма добре, ми знаємо про промісі, вони починали всі з м'якого напрямку. З розроблення стратегії, підготовки плану заходів, з навчання спеціалістів, обміну досвіду. Так. А нам часом коли здається, що вже треба гроші. Ну знаєте, от якщо нема грошей, то ми якби не це. Ще інше питання, що коли ми готуємо проекти, він ніколи не пропаде у вас проєкт. Тому що він відібраний вами, в рамках якогось бачення стратегічного. І його можна застосувати на будь-якому рівні, до будь-якої програми, до будь-якої до якого проєкту і так далі. Тому, власне, я тут хотів наголосити на цьому завданні. Володимир Васильович, я попрошу вас трошки так уже. Все, я завершую, розумію, що це що по часу і завершую. Тобто я запрошую до повної співпраці. Мої контактні телефони є. Ми відкриті абсолютно, скажімо, це не з позиції. Ми на сьогоднішній день є містком між обласною державною адміністрацією та і вами. Поки що є контакт з головою. Ми готові, я готовий особисто доносити і все те, що між навіть поміж рядки я бачу у вас, я все те, що поміж рядки, я собі помічаю для того, щоб донести все до голови. Дякую, що я з вами, що повернувся у вашу команду і кажу з Богом. Знаю, що голів будуть цікавити кошти. Ігор Васильович нам дуже гарно, якісно розповів у своїй презентації в другому чи третьому слайді, які інструменти, що держава, і ми розуміємо, що обласна державна адміністрація буде мати, як би то не було, прямий вплив. Ми це розуміємо, усвідомлюємо і хотіли би таке дати вам побажання, щоб ви володіли більшістю інформації, логікою думок тих, що, можливо, ми не маємо інформації і, можливо, допомогу надати громадам, що ось є такий інструмент, які документи вчасно треба подати, бо це є важливо. Це наше завдання, це наше завдання, ми будемо абсолютно працювати. Тільки одне оголошення, ми завершуємо середньострокову програму на наступні 3 роки. На 2022, 2023, 2024 роки. Ми в наступному році, січень місяць, будемо вносити на розгляд сесії. Тобто, на початок, коли в лютому місяці буде сесія, На превеликий жаль, від громад, тільки від половини громад є пропозиції до плану заходів середньострокової на 3 роки. Так, ми пішли хитрим шляхом. Ми взяли ваші проекти, які не виграли конкурс місцевого самоврядування. Ми взяли ваші проекти, які є в стратегії розвитку до 2023 року. Ми взяли ваші проекти ДФР, які ви подавали ДФР. Бо одні будуть відібрані 30-35-32 проекти. І ми це все, я це зробив за вас цю роботу. Але у вас є інші моменти. Я вас просто прошу, вас ще не пізно. Там є табличний варіант, ви подаєте, ми з вами відпрацювали, тому що програма буде прийнята на 3 роки. А з наступних років поважується програма «Цільовий метод».
Є в програмі, є в стратегії, працюємо, йде відбір. Немає, по-новій треба буде вносити зміни ці. Попробуйте врахувати, по-новій вносити зміну рішення сесії обласної ради, щоб ваш проект віднайшов там своє місце для того, щоб ми могли в наступному, там, 22-му чи 23-му роках його фінансувати. Я дуже вас прошу, дякую. Дякую, Володимир Васильович. З ідеєю і співпрацею, значить, напевно, перше таке завдання і ідея до роботи – це дорожній фонд. 572 мільйони гривень на область, громади хочуть бачити об'єкти і розуміння, чи вони враховані, не враховані. Поки що громади цього не бачать. Тому до вас таке прохання до голови передати. Товариство, маємо сьогодні також серйозну проблему з кадровим забезпеченням, бо, умовно кажучи, є дві проблеми громад – це гроші і кадри. Сьогодні з вами Дмитро Дзвінчук, професор кафедри публічного управління та адміністрування, директор Інституту гуманітарної підготовки та державного управління Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу і почесний член правління асоціації. Дмитро Іванович, до слова. Шановні голови, шановні присутні, з кадрів починається все, кадри вирішують все, кадри вирішили і все, вирішили кадри і все. Я радий бачити тут, бо серед сьогоднішніх голів наших громад 10 – це випускники нашої магістратури, і до них приєднався після тріумфального вчора і дуже кваліфікованого захисту Микола Медвідь. Вітаємо його з вчорашнім захистом, він де-факто магістр публічного управління. Я не буду наводити вам цифри значення фахового рівня кадрів, є відповідні дані, скільки при вкладенні в підготовку кадрів, скільки дає приросту на виробництві, скільки дає в інших сферах. Не сьогоднішня це наша тема. Але хочу вам сказати, що розуміючи важливість підготовки кадрів, ще в 2011 році обласна рада прийняла програму розвитку місцевого самоврядування, де є підпрограма підготовка кадрів і підвищення кваліфікації депутатів обласної ради, місцевих рад і посадових осіб місцевого самоврядування. Так, за цією програмою в минулому році, в цьому році вони завершили навчання, сьогодні був останній день захистів магістерських робіт, 13 осіб вчилися за кошти обласної ради. В цьому році 10 депутатів і 3 посадові особи місцевого самоврядування знову ж таки вчаться за кошти обласної ради. Але ми бачимо, що на державному рівні чуємо про той президентський університет, який нам за 7,2 мільярда за 3 роки створив. І разом з тим бачимо, що попри заяви вищого керівництва країни про відсутність професійних кадрів, указом президента зруйнована система підготовки професійних кадрів для державного управління. А саме Національна академія державного управління, її регіональні інститути приєднані до інших навчальних закладів. І для порівняння, в цьому році 718 чоловік завершує навчання, ще завершує навчання тих, що вчилися в Національній академії державного управління,
а Національна академія, яка вийшла в склад Київського національного університету, в цьому році набрала менше 100 вступників. Зважаючи на це, і зважаючи, що все-таки центр ваги перейде, підготовки кадрів перейде до місцевого самоврядування, і там буде в основному зосереджений управлінський потенціал, ми розробили проект програми розвитку професіоналізму посадових осіб місцевого самоврядування і депутатів місцевих рад. І запропонували його цього літа вам. Однак, ну, ви, очевидно, серед літа це було складно, не відгукнулося. Відгукнулася Івано-Франківська міська рада, яка на сесії 8 липня прийняла таку програму. І 13 осіб послала уже на навчання до нас для підготовки з публічного управління та адміністрування. Це депутати Івано-Франківської міської ради, це посадові особи Івано-Франківської міської ради, які працюють у міській раді. Ми сьогодні пропонуємо вам, адже йде зараз, буде йти прийняття ваших бюджетів, пропонуємо заодно прийняти таку програму. Проект тої програми ми вам роздамо. Окрім того, ми скинемо кожному цю програму на вашу електронну пошту. Відгукніться. Одна-дві людини з громади, якщо піде вчитися, повірте, це не буде дуже значний, так би мовити, урон у вашому бюджеті. Тих 20 тисяч не надто вплине. А разом з тим ви маєте сьогодні всі підстави, частину, скільки там, Ігор, 1,5% чи до 2%, по-моєму, від фонду заробітної плати закласти на навчання, підвищення кваліфікації. І ми пропонуємо тут не тільки навчання, а й підвищення кваліфікації, а посадові особи, як і державні службовці, повинні, звітуючи про роботу, проходячи атестацію, все-таки мати підвищення кваліфікації. Ми готові прийти вам на допомогу, готові приїхати на запрошення в громаду провести короткотермінові семінари, семінари за професійним спрямуванням. Ми пропонуємо курси з іноземної мови. Ми можемо їх проводити в такій режимі очно-онлайновому. Тобто люди готуються і їм виступають викладачі, працюють онлайн, але пізніше вже при безпосередньому контакті підсумковий рівень знань оцінюється. Чекаю, я не буду затримувати, очевидно, Дмитро Іванович. Чекаємо від вас пропозиції, готові прийти на допомогу і підтримку. То треба включати то відео, щоб... Якщо там одна хвилина, якщо це можна. Шановні колеги, технічного університету нафти і газу, котра заснована 2001 року, успішно здійснює підготовку високопрофесійних управлінців державної служби та місцевого самоврядування за освітні професійними рівнями бакалавра та магістра. З 2010 року на базі кафедри публічного управління та адміністрування функціонує аспірантура, а у 2016 році розпочато підготовку докторів філософії за спеціальністю 281 публічного управління та адміністрування. З 2019 року на базі кафедри спільно з обласною радою для учнів 10-11 класів проводиться обласна учнівська олімпіада з питань місцевого самоврядування, децентралізації влади та публічного управління. Переможці олімпіади мають право навчатися в університеті за спеціальністю публічного управління та адміністрування за кошти власного бюджету. Сьогодні на кафедрі працює 20 штатних викладачів, серед них 7 докторів наук, професорів, кандидатів наук, доцентів.
за сумісництвом спеціалізованої дисципліни викладає доктор наук Олександр Стич, голова Івано-Франківської обласної ради, Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Наші студенти мають змогу отримати поглиблені знання у сфері економіки, юриспруденції, політології, національної безпеки та вивчати всі аспекти публічного управління та адміністрування. Для вступу на спеціальність публічного управління та адміністрування вам потрібно знати українську мову і літературу, математику, історію України або іноземну мову, чи біологію, географію або фізику, хімію. Можливо, конкурсний бал має бути не менше ніж 140. Кафедра публічного управління. Про що йдеться? Окрім магістратури, у нас є вже розпочата підготовка на базі середньої школи. Ця спеціальність віднесена до престижних спеціальностей, де мінімальний прохідний бал 140 балів, конкурсний бал за результатами ЗНО. Тому ми вам скинемо і це відео з тим, щоб ви могли десь через свої відділи освіти цю інформацію поширити у ваших навчальних закладах. Ну і на сам кінець хочу представити до участі в нашому сьогоднішньому засіданні попросилися наші гості, сусіди з Миколаївської міської громади, територіальної громади. Її представляє сьогодні Геннадій Стасюк, науковець, доцент і начальник відділу освіти громади Старовецький Андрій і Марків Ольга, прес-служба територіальної громади. Люди теж цікавляться нашим досвідом і виявили бажання взяти участь в сьогоднішньому засіданні. Дякую вам. Дякую вам, Дмитро Івановичу. Так, це напевно, що правильно. Інвестиції в освіту – це найбільш дохідні інвестиції. Я до слова запрошую Юрія Цимбалюка, начальника відділу з питань міжнародної міжрегіональної співпраці та проєктного менеджменту Івано-Франківської обласної ради і висвітлити питання. Скажи, магістр державного управління, безумовно. Тут в мене так не записано, але це само собою зрозуміло. Доброго дня, моє вітання всім. Так. Ясно. Бути на закуску – це саме добре, це саме погано, але дуже добре, коли ти вже маєш собі якусь інформацію. Ну, було сказано, що добре якийсь подарок до Миколая. Ну, я можу вас привітати, всіх переможців обласного конкурсу 12-го, що обласний бюджет прийнятий, і подарунок вам вже є, тому що ви всі включені в рішення. Зразу хочу сказати тим громадам, які виграли екологічні проекти, не переживайте, ви не знайдете себе в рішенні про обласний бюджет, але ви знайдете свої проекти, мається на увазі свої екологічні запити, вирішення про розподіл екологічних коштів. Так що ви не забудьте, все нормально. Але з другого боку, ми м'яч передали вам, тепер ваша черга приймати в своїх бюджетах. То співфінансування, яке ви обіцяли. Обласний конкурс, безумовно, є, буде. Дмитро Іванович вже сказав, що з 11-го року у нас є програма розвитку місцевого самоврядування, одна з основних, яких є саме конкурс. Вже проведено багато, цифрами не буду грузити. Скажу, звідки беруться ці пріоритети? З тої самої стратегії. Ми зараз багато говоримо про розробку стратегії. Але не треба забувати, що це не документ мертвий, який має лежати. Це документ, по якому ви маєте працювати. Це як ваша інструкція по великому рахунку. Коли ви купляєте якусь річ, ви читаєте інструкцію. Це приблизно так і є ваша інструкція. Тому і ми, коли щороку визначаємо пріоритети, ми в першу чергу відкриваємо свою стратегію. Безумовно, що такі стратегічні напрямки, як туризм, це є пріоритет з пріоритетів у нас області, тому він буде, напевно, завжди. Екологічна безпека чи інші екологічні питання, це так само є одним з найважливіших пріоритетів, тому він буде завжди. Інші два пріоритети, бо в нас переважно 4 пріоритети щороку, вони в нас плаваючі.
Тобто вони можуть змінювати, знову ж таки, в залежності від виходячої стратегії. Ну і в цьому році ми таки запровадили новинку, ми вам даємо анкети з шести приблизно стратегічних напрямків, і ви вже визначаєте, що для вас пріоритетніше. Наприклад, в цьому році пріоритет розвитку сільського господарства був відхилений, зато був додавлений по інклюзії пункт. Тобто два пріоритети у нас будуть завжди приблизно однакові, а два будуть плаваючі по грошах. Ну, враховуючи, що немає глибоких, скажімо так, інфляційних процесів, тому на наступний рік, тому що цей рік вже зрозуміло закритий, а конкурс у нас починається з 1 квітня, то якщо нічого такого в державі не станеться, можливо, фінансові показники і не зміняться. Водночас я вже подав пропозицію керівництва обласної ради щодо збільшення призових по конкурсах «Краща етнокультурна громада», «Краща спортивна». Тобто вони, ну, скажімо так, якщо в рамках проєкту це 500 тисяч гривень, що становить 75%, то в рамках цих конкурсів це було в межах 200 тисяч. Ну і трошки воно так було так, ну ніби престиж конкурсу, ніби як нівелювався. Я думаю, що цей момент вирівнюється. По конкурсу, знову ж таки, це 4 таких конкурси. Ще в нас один конкурс є, конкурс карпатських ініціатив. Знову ж таки, тут ми є співфінансуємо такі проекти, тобто проекти ви подаєте на Львів, вони дуже подібні до наших обласних конкурсах. Там трошки більш ширші пріоритети, тому що вони більше орієнтуються на саме на підготовку проєктів для транскордонного співробітництва. І то, що, скажімо так, не входить в наші пріоритети, тут ви можете собі взяти через львівський конкурс. Сума трошки менше 250 тисяч, співфінансування 20%. На даний час було подані, скажімо так, агенція, тобто Євромед Карпати був подав на секторалку, він виграв. І ми щороку, ще два роки будемо мати по два конкурси в рік. Один за державний бюджет, другий за обласний бюджет. За державний бюджет вже проекти подані, вони зараз будуть проходити стадію експертизи, і десь ми так думаємо, що в січні місяці будуть оголошені результати. Відповідно, ми так надіємося, що в кінці січня, напевно, в лютому буде оголошений обласні конкурси, і відповідно вони десь там протягом місяця завершаться. Він чим цікавий, якщо обласний конкурс у нас іде. От умовно, ми зараз визначили грудні, ви в кінця серпня подавалися реалізовувати на наступний рік. То ці конкурси рік на рік. Вони трошки менше по сумі, але вони швидкі в реалізації. Міжнародне співробітництво. Безумовно, все правильно сказано. Необхідно співпрацювати. Ну, водночас, знаєте, скажімо так, як можна знайти партнера, не будучи ніколи за кордоном? Ну, це, скажімо так, ну, можна там десь якось, але повірте, тільки фізична присутність. Тобто я собі вже, наприклад, записав ці дати, що в вересні слідуючого року будуть дні України в Словаччині. Тобто ми можемо як обласна рада організувати транспорт, поїздку, но, скажімо так, ми не можемо, щоб ви комусь сподобалися. А сподобатись можна тільки, коли починаються якісь співпраці, якісь речі. Тому не нехтуйте тими запрошеннями деколи, що десь поїхати поспілкуватися. Тільки в такому річі може зв'язатися якась співпраця. Ну не буває, що ти коханий заочно. Ну повірте, це дуже тяжко зробити. Тому ми можемо організувати якісь міжнародні речі. Ми можемо привезти поляків сюди, чи вас до поляків. Ну любов ми не можемо дати їх ні свого. Тобто ми можемо бути якимись свахами по великому рахунку, але ми не можемо заставити їх любити вас. Інше питання. Кадри, дійсно кадри – це все. І чесно вам скажу, які б ви не були розумні, в мене воєвода був у школі, він казав, є два типи людей, які все знають, я таких ще не зустрічав, і які знають, де що написано. Таких більше. А я вам скажу, визначайте по кожному напрямку відповідальну особу. Тобто вже говорилося про офіс децентралізації. Я так само прошу в кожній громаді, бо я розумію, що якісь кадрові зміни, я вам буду підписувати відповідного листа.
визначити за обласні конкурси якісь міжнародні проекти особу, яка буде цим займатися. Не можете ви цього тягнути на собі, які б ви внутрі і здоров'я не були, не потягнете. Визначайте, перекладайте, чітку відповідальність на когось іншого. Тільки так, по-перше, я зможу з ними працювати в плані тому, що якісь навчання проводити, якусь інформацію цікаву кидати. І таким чином вони, мені легше буде працювати, тому що, скажімо так, давайте чесно говорити, ну не всі ще звідти здали за реалізацію проєктів. А це теж одне з питань, яке має бути на контролі. От зараз дзвониш, знову ж нагадуєш, ви пам'ятаєте, що ми звідти маємо? Так. Але голос я розумію це слово так. Це було 27 питання на порядку денному. Тому при всій повазі. Ще раз всім нагадую, хто не здав звіти, що звіти треба здати, бо гроші не отримаєте. Ті гроші, які закладені, це вони закладені, але це не означає, що вони вам вже видані. Я бажаю, щоб ваша конференція була насиченою. Я бажаю, щоб такі зустрічі були як частіше, тому що, знову ж таки, гуртом і батька бути легше, і щось народжувати, якісь ідеї так само обговорити їх легше. Здоров'я, щастя, з прийдешними святами, і щоб всі гаразди були. Все, дякую вам. Дякую, Юрій. Так, значить, це правда, дружити треба вживу, бо по інтернету нічого просто не виходить. Зараз ми маємо ще одну, але надзвичайно важливо. Тому я десь на початку говорив, практика вже спілкування і переймання досвідом тих, кого вже це відбулося. Про проєкт, тобто про реалізовані кейси. І в першу чергу виступу Мар'яна Татаркевич, начальник управління зовнішніх зв'язків та місцевого розвитку Долинської міської ради. І попрошу запрезентувати той спільний проєкт з румунською стороною по медицині. Ще раз доброго дня, шановні пані і панове. Я дуже дійсно рада сьогодні бачити вас всіх у нас в серці Східної Бойківщини на Долинщині. Найперше хочу сказати, як ти вказуєш, мій Дмитро Іванович, мій натхненний вчитель, я також є випускниця магістратури державної служби, що й всім решта разом. Це був дійсно дуже хороший досвід і насправді нас дуже багато чого навчили, і в принципі ми це використовуємо і досі. Ось. І дуже мені приємно, що сьогодні ми вже можемо говорити про результати. Я прийшла на роботу в принципі в січні цього року. Повернулася в ці стіни, скажімо так, через 5 років перерви. І мені було насправді дуже страшно, і я дуже дійсно хвилювалася, коли вже буде нарешті щось видно і коли вже буде результат. Ми сьогодні будемо говорити про проєкт, який якраз стосується медицини. Це проєкт, який ми реалізовуємо в партнерстві з румунським містом Боєспиріння. Проєкт дуже унікальний, напевно, такий, якому немає аналогів в Україні, тому що попередня команда колишнього міського голови Царства Небесного Володимира Степановича Гарозда, вона цей проєкт виграла. Знайшли партнерів, це була їхня ідея, їхня ініціатива, а вже нашій команді прийшлося його реалізовувати. Само собою, це було багато і непорозумінь, і якихось таких, напевно, думок, що ми не зможемо справитися. Але наша така дійсно бойова жіноча команда, яка сформувалася лише в лютому, домоглася значних успіхів. Будь ласка, я попрошу презентацію і покажемо, як було вдома. Будь ласка, це наша лікарня, напевно, в фільмах жахів, вона красивіша, ніж та колишня наша районна поліклініка. Це буквально коридори вже після ремонту. Будь ласка, прошу далі. Це кабінети лікарів тепер після ремонту. І наступні слайди, так само це і наш фойє, реєстратура. І зараз воно виглядає ось так. Що стосується цифр, хотіла би сказати, що сума гранту для Донецької територіальної громади складає біля 200 тисяч євро. Ремонтні роботи ми провели за 1 090 000 гривень. Площа ремонтних робіт, тобто площі, де проводились ремонтні роботи, складає 427 метрів квадратних. Ми закупили дуже хороший апарат УЗД, американський, ми не купували китайський, це є Philips, це 1,5 мільйона євро. Також купили аналізатори для аналізів за 805 тисяч гривень, мікроскопи. На жаль, для меблів у нас був дуже малий бюджет, але ми постаралися все ж таки якимось чином з цієї ситуації вийти, і наразі ще не повністю все укомплектовано.
І цей проєкт не закінчується в цьому році. Ми ще будемо працювати в 2022 році над проєктом. Буде закуплено комп'ютерну техніку для лікарів. Так само буде навчання, обмін досвідом і промоційна така рекламна діяльність. Я би хотіла, щоб ви показали відео, якщо можна. Коротеньку відеоекскурсію в наш центр первинної медичної допомоги, тому що ми туди сьогодні їхати, напевно, дуже нам пасує з такою ситуацією. Це відео з відкриття. Виглядає наш центр первинної медичної допомоги. І я ще хочу дійсно сказати, що кадри вирішують насправді все, тому що без команди ти є ніхто, дійсно. Ніколи не можна нічого зробити самому чи одній людині. Я вам дякую за увагу. Я би здивувався, якщо ви на цьому місці. Пані Мар'яна, Манолій Петряк. Солотинський селищний голова, я хотів сказати, у 2009 році в мене був підписаний наказ на призначення головним лікарем Центральної Долинської лікарні. Я через день відмовився за того, що 700 тисяч борів і мов, що з мене ніхто не заплатив. Пані Мар'яна, тепер по суті, оскільки питання мене дорогі, я заслужений лікар України і того хочу досвіду борів, так що це. Скажіть, будь ласка, от зробили прекрасний центр первинної медичної допомоги, там є 6 мільйонів вкладно коштів. І оскільки там йде МЗД і лабораторні дослідження. Вчора у нас була нарада, частина голів була, коли проводила СЗУ і МОЗ України, був заступник міністра. Зараз є така тенденція. Щоб ви розуміли, колеги, чому я хотів по цьому виступити, є така можливість. Є центр первинної допомоги, як юридичні особи паралельно працюють із центральними лікарнями, районними лікарнями. Є центри медичної допомоги, які входять в структуру. Як підрозділи лікарі. Є центри медичної допомоги в малих громадах, де не просто як амбулаторії існують. Ну і вчора замміністра він висловив таку, одна з напрямків, що в майбутньому вони бачать можливий варіант поліклініки, вторинний рівень разом з первинкою. Вони чомусь не бачать, щоб була первинка там, де є вторинний рівень, бояться, що гроші підуть. Кажу вам, не підуть гроші нікуди, це окрема функція, вони підуть. Я вважаю, що найкраща отака поліклініка, вона би була з вторинним рівнем, адже, розумієте, єдине, лікарі-семейники, вони не можуть працювати, він або УЗД
або сімейник. Він або лаборант, або інший. Тому поєднання такого прекрасного, що ви, ну, вмієте, ви нам показали прекрасне без людей, поки що ми бачимо. А я хотів, щоб там було наповнення. Я розумію, що це наповнення і вторинний рівень. Колеги, голови, ще раз повірте мені, маю величезний досвід. Не дробити на інше, а воно має працювати унісон, але кожен за свою роботу фінансується, бере і працює самостійно, але на благо людей. Бо дуже погано, коли вони мають прекрасне приміщення, працюють собі в одному напрямку, ті в другому. Нам з вами прийдеться робити або відділ охорони здоров'я. Ну хто у Дильва буде сьогодні, ну хто буде керувати медициною? Музика там будова бути. А надбудова нехай буде в них. І прекрасно такі напрямки. Я би хотів, щоб ви взяли Солотинську громаду до вас на співпрацю з Румунією, добре? Бо таке є таке, ви вже можете брати. Ну я просто молодий, недосвідчений керівник, про що сказати. Дякую. Дякую. Командіровки. Дякую, Мануелю Васильовичу, за такий відгук. Насправді, я то трошки можу пояснити. Ну, найперше, команда на чолі з Мар'яною Володимирівною дійсно були молодці. Їм треба пам'ятник поставити, які зробили цей проект за 3 місяці, ну, грубо говорячи. Це, ну, ніхто не вірив і думали, що цей проект буде похований. Почався із величезним піврічним запізненням, і вони зробили фантастичну роботу. І я тут, ну, щиро дякую від усіх. Цей центр, амбулаторія номер 1, знаходиться у поліклініці КМП Донецька багатопрофільна лікарня. І насправді зараз є в нас запевнення з румунської сторони, що ми продовжуємо співпрацю, і ми бачимо продовження цієї співпраці власне в сфері медицини. І хочемо зробити повністю ту зубну клініку, щоб і вузькі спеціалісти там були, щоб це був повноцінний центр, про який ви говорите, є таке стратегічне бачення. Більше того, Володимир Васильович, зараз буде говорити про енергоефективність, ми також думаємо на комплексну термомодернізацію до його приміщення. І це так, наступний крок. Дякую, Іванові Васильові, за відео. Моя на Володимир, вам за чудову роботу. Довгину записалася енергоефективністю. Це насправді так. І тут фантастичні такі приклади на рівні України. Дуже добре, що є Володя Смолієв, це якраз один з ініціаторів, який і впроваджував, і ініціював, і впроваджував. І зараз це супер такий проект. Я би попросив пана Володимира розказати про той досвід міста, а сьогодні вже в умовах територіальної громади і перспективи по енергоефективності в Україні, можливо, для територіальної громади Прикарпаття. Доброго дня, шановне панство. Ігор, дякую за представлення. Насправді моя презентація, ну, думаю, багато хто знає Долину із, ну, таких цікавих, ну, сьогодні, зокрема, на ICTV там було в новинах про те, що Долина, там яскравий приклад енергоефективності, тобто це як бренд міста і території. Тобто і цей проєкт медичний, і інші наші європейські проєкти, я хочу сказати, що вони є наслідком тої хорошої репутації, яку ми разом здобули і продовжуємо її підтримувати високо в умовах нашої нової об'єднаної територіальної громади, яку ми здобули на проєктах спочатку у сфері енергоефективності. Бо почали ми нею займатися ще у 2008 році. Якщо пригадаєте той час, коли, ну, про енергоефективність говорили як про якусь приходь таких, ну, дуже правильних людей, які говорили про викиди СО2, про зміни клімату, газ по гривню 20, а для населення взагалі 80 копійок, ну, електроенергія взагалі смішні ціни. І там в мене буде в презентації така одна цікава фотографія, що це все починалося і яка роль місцевої влади, навіть не державної, власне місцевої влади. Моя презентація така буде трошки побудована не на тому, щоб похвалитися, що є. Воно буде в кінці як демонстрація того, що можна збудувати на фундаменті, який усім вам, шановні колеги, варто би було почати будувати вже сьогодні. Почнемо. Наступний. Почнемо з поняття, що таке енергетична загроза, ну, взагалі, маленький лейтмотив, ще мені всі завжди говорили, що все я вмію робити добре, тільки коротко виступати не вмію. То я так на 15 хвилин часу скромно підготував 45 слайдів, але так собі вже засів, щоб я по 20 секунд кого трохи менше. Так, 10 хвилин. Так, енергетичні загрози. Тобто в нашій державі є дуже цікавий такий один тренд,
коли нас починає добряче пришвидшувати або поціни на енергоресурси, або Росія нам різко стає не другом, в нас починають говорити про те, що треба економити енергію. На своєму віку у міській раді на посаді заступника енергоменеджера я бачив три таких хвилі. Сьогодні вона, мабуть, найбільше, тому що то, що Росія нам уже не другу, вже всі зрозуміли давно. Але ми ще тепер зрозуміли, що нам перерізали пуповину доступу до дешевої енергії, шахти Донбаса, вугілля і так далі. Відповідно, оці два графіки, вони фігурували на презентації мого доброго товариша, мені теж покійного Анатолія Степановича Копця, якого називали батьком енергоефективності в Україні. І тут два графіки. Тобто це є ріст споживання в планетарному масштабі і перспектива скорочення запасів. Відповідно, якщо ми накладаємо ці два тренди докупи, то розуміємо, що при дефіциті ресурсів і збільшеному попиті ціна буде що робити? Рости. Відповідно, у 2008-2009 році він об'їжджав всі міста, розказував про те, що люди добрі, ціна на енергію не може бути така, як вона є. В Європі вона вже ринкова, у нас це гривня 20, в Європі вже давно 1 євро, то і більше за кубометр газу. І відповідно так бути не може. Це є енергетична загроза. Її суть полягає в тому, що ми вже сьогодні відчуваємо тиск дорогих енергоресурсів на гаманці місцевих бюджетів і на гаманці наших людей. А в перспективі нічого кращого очікувати не приходиться. Відповідно, що треба робити, потрібно діяти. Щоб бути успішною, громада могла себе називати успішною у впровадженні політики сталого енергетичного розвитку, потрібно збудувати на рівні громади таку політику, яка може ефективно протидіяти цим загрозам. Мотивація, вона у нас, як правило, починається з останнього цього отречення, скорочення витрат. У Європі, у світі вона починається зверху, з питання охорони довкілля, клімату і так далі. Але якою би не була наша мотивація, за цю справу варто братися? І чому саме громади мають це робити? Тому що ми розуміємо, що де та енергія не вироблялася, споживається вона все одно в громаді. У домоволодіннях, на промислових підприємствах, на виробництві, на місцевому транспорті, у побуті, в бюджетних установах. Відповідно, як би ми не регулювали, як би ми не казали, що на державному рівні потрібно впроваджувати якісь технології там, ефективної генерації, допоки ми не будемо породжувати надмірний попит на енергію, доти генерація не буде скорочувати свої обсяги виробництва. Це так само, як у магазині, тобто можна боротися там із якимось надмірним попитом, тим, що ми будемо прижимати виробників і казати, там робіть менше цукерок, тому що вони містять цукор, вони погано впливають на здоров'я. Та ні, краще покупця виховати і навчити його купляти товари, які не шкодять здоров'ю. І тоді не буде попиту, тоді виробник буде змушений зменшити обсяги. Неефективність не варто робити безсистемно, потрібно вибудовувати політику. Така політика повинна вести до чіткої послідовності впровадження заходів. Тоді, в 2008-2009-2010 році, був дефіцит ресурсів, говорити про те, що було надмірно багато грошей, не приходилося. Відповідно, доводилося починати з малобюджетних заходів. Цими малобюджетними заходами, в першу чергу, є зменшення нераціонального споживання. Тобто в долині у нас був такий приклад простенький. Коли ми запроваджували енергоменеджмент, у нас в одному із садочків, взагалі, заощадити можна тільки те, що можна виміряти. Якщо ти не маєш виміру, якщо тобі рахунки за енергію приходять в кінці місяця місячною сумою, і ти дивишся, минулого місяця було так, цього місяця так, а чого воно так? Хто його знає? Вроді там якась труба протекла, вроді там якась батарея не догріває. Хто це може виміряти? Ніхто. Ми запровадили щодобові енергомоніторинги, в одному з садочків виявили цікавий факт, що на вихідних споживається води більше, ніж за тиждень в цілому. Виявляється, просто в тому садочку одна із тих працівниць брала на вихідні коврики і гарненько їх мила водою, за яку платив бюджет. Ліквідувавши це, тобто ми скоротили споживання води майже вдвічі за місяць по цьому дитячому садочку. І таких прикладів є тьма. По долині воно дало можливість скоротити споживання десь на 5-10%. І це при тому, що в нас не централізована система опалення, при тому, що в нас немає кілометрів дірявих труб і інших таких проблем, які мають міста, громади із централізованою системою опалення. Систему слід будувати із політичної волі, далі необхідно кадри, відповідно, і будувати цю систему, на горі якої вже будуть власні інвестиції, а сьогодні, на відміну від того періоду, коли ми розпочинали, грошей є достатньо. Тобто ні одна хороша ідея без фінансування не залишиться. Це майже те саме. Та тим фундаментом є енергетичний менеджмент, і це саме те, що варто почати всім впроваджувати вже сьогодні.
Нарешті, за 12 років моєї роботи в цій сфері, держава нарешті спромоглася прийняти закон про енергетичну ефективність. В 2021 році президент України підписав закон, який зобов'язує вже громади розробляти плани стану енергетичного розвитку і в перспективі витрачати 1% бюджету на енергоефективні проекти. Питання, на що витрачати, це вже питання того, чи громада розуміє свої проблеми і розуміє ті точки, куди потрібно першочергово залучати фінансування. Я думаю, що всі вам знайоме слово енергоменеджмент, але в більшості з вас воно асоціюється із банальним моніторингом. Це те, що я сказав, з того і ми починали. Моніторимо кожного дня, впроваджуємо ліміти, контролюємо використання, плануємо зменшені суми, відповідно, не дозволяємо допускати нераціональне споживання. Але енергетичний менеджмент – це значно ширше поняття. По-перше, це енергомоніторинг. По-друге, є опції, які наступне. Опції, які не всі використовують. Енергоменеджер в громаді – це є особа, яка може і повинна притягувати ресурси в громаду. Якщо є людина, яка день і ніч, ну, день, скажімо так, робочий, 5 днів на тиждень займається енергоменеджментом, яка розуміє проблеми кожної будівлі, саме вона генерує для міського голови, для міського керівництва відповідний порядок денний, куди і що потрібно першочергово інвестувати гроші. Якщо ця людина є спроможною, не всюди це можливо добитися, не всі енергоменеджери англомовні, не всі енергоменеджери є проєктними менеджерами, але енергоменеджер може писати проєктні заявки, так як це було в Долині. Ми залучали кошти на енергоефективність у міжнародних донорів. По-четверте, це є особа, яка відповідає за комунікацію в громаді, тому що енергоефективність – це не тільки бюджетні заклади, це є і житловий фонд, а там сьогодні діє програма «Енергодім» Державного фонду енергоефективності. Там без комунікації з владою громада не може бути успішною, якщо ті ОСББ кинути на самоплив. І саме останнє, але дуже цікаво, це те, що ми впровадили в себе і чим енергоменеджмент може бути цікавий для громади, для економити ресурси. Ми зробили дуже просту річ. Всі ваші громади мають певні бюджети розвитку, великі, невеликі, витрачаєте кошти на проєкти капітального поточного ремонту. В тих всіх проєктах є 2,5%, які ви платите технічному нагляду. Ми взяли дуже просто, вивчили нашого енергоменеджера на інженера технічного нагляду, дали йому зарплату, і він з кожнісінького кошторису економить 2,5% для громади на технічному нагляді. Друга наша ідея – це є енергетична сертифікація. Всі ви стикалися, напевно, з введенням будівель в експлуатацію, появилося таке нове слово, як енергетичний паспорт. На ринку коштує від 10 до 20 тисяч гривень. Навіщо за це платити кошти? Якщо ви можете вивчити в Інституті нафти і газу за 5 тисяч гривень свого енергоменеджера, на енергоаудитора, дати йому інструментарій, і він може ті сертифікати робити для вашої громади в 10-ро дешевше. І плюс, якщо це зробити при комунальному підприємстві, можна забезпечувати енергетичною сертифікацією. Ну, скажімо так, в Долині от хоче чоловік здати в будинок в експлуатацію. Наше йому бігати у Франківську, у Львів, шукати в інтернеті тут на місці, в комунальному підприємстві, замов цю послугу і дай можливість місту заробити на цьому кошти. Отака модель, Отака модель функціонування енергетичного менеджменту, на сьогодні ми прагнемо до неї в Долині. Ми плануємо оту штуку, яку я називаю муніципальним енергоаудитором, використовувати її для підтримки ініціатив наших ОСББ по програмі «Енергодім». Тому що сьогодні по тій програмі, якщо є громади, в яких є багатоквартирний житловий фонд, знають, що громада ще навіть не прийнявши рішення про участь у цьому фонді, повинна вже заплатити за енергетичний аудит. Це орієнтовно 1030 гривень. Якщо громада його фінансує, фонд компенсує 70% витрат. Але потім, якщо громада не приймає рішення йти далі, вона повинна ті гроші повернути фонду. Якщо у місті буде власний підрозділ енергетичного аудиту, і енергетичні аудити можна робити на за кошти місцевого бюджету, так як ми зробили проєкт в Європейському комдепі, який ми реалізували в 2015-2019 роках. Пройтися по всьому багатоквартирному житловому фонду, дати людям в руки, ось вам звіт енергоаудиту, ваше діло, тут є заявочка, зверху напишіть, відправте у фонд, а ми вам допоможемо в наступних кроках. Відповідно, в такому випадку, навіть якщо ви новий голова, політична сталість відділу енергоменеджменту вона забезпечується. Ну, то йдіть собі, що Іван Ярославович прийшов на зміну там Володимиру Степановичу світлої пам'яті, приходить там, ти хто такий? Архітектор, зрозуміло, що ти робиш, ти хто такий? Земельник, ясно, що ти робиш, ти хто такий? Енергоменеджер, що ти робиш?
Тобто ви зразу критично піддаєте аналізу то, чи ефективна ця людина. Він починає казати, дивіться, я там планую, моніторю, а я ще економлю тут ресурси, я ще залучаю тут все, молодець, вже нову пуйте працюю. Так повинно бути і в всіх наших громадах, енергетичний менеджмент повинен мати політичну сталість і бути затребуваним і бути ефективним для громади. Те, що я хотів сказати, наступний слайд, ще один наступний, то, з чого починалося. Усі багатомільйонні інвестиції в Україну, оце вже майже останні. Всі багатомільйонні інвестиції в Україну, в тому числі в громаду, починалися у 2009 році із оцеї поїздки. Це проваль місцевого самоврядування і нашої згуртованості з вами, як очільників громад, для того, щоб протидіяти певним викликам. Це є поїздка в Брюссель на підписання угоди мерів у 2009 році. Володимир Степанович, світлої пам'яті Анатолій Степанович, копець біля них, комісар з енергетики Європейського Союзу Андрікс Пібокс. Тоді, у 2008 році, коли Євросоюз започатковував цю ініціативу угода мерів, жодної копійки Європа не давала Україні під такі проекти, як, зокрема, ми взяли на утеплення водопровідно-житлового фонду, під інші проекти в сфері енергоефективності, НЕФКО, фонди енергоефективності і інші. Ми приїхали 10 громадами, зібралися до квартури окремої розповіді, показали, що ми є, що ми щось робимо. А ми енергоменеджмент у себе впровадили, ми там трошки ресурсів своїх витрачаємо на енергоефективність. Європа була в шоці. Наступного року вже з'явилися маленькі інструменти підтримки, які сьогодні доросли до того, що Європа інвестує близько 3 мільярдів євро в енергоефективність України. Все започалося з маленької ініціативи 10 маленьких громад, в тому числі долини. Сьогодні, якщо б ми могли на базі нашого прикарпатського регіону, використавши досвід долини і інших громад, які є успішні в енергоефективності, збудувати таку систему, щоб ми могли на всіх рівнях, на київському, на брюссельському сказати, дивіться, ми єдина область в Україні, в якій всі громади мають енергоменеджмент. У нас є місцеві енергоаудитори, ми там витрачаємо певні кошти, у нас є спільні програми. Я думаю, що кілька мільйонів євро Європейська комісія зможе цільово давати на розвиток нашого регіону, тому що це буде щось, чого немає ніде в Україні. Я дуже хотів би, щоб ми це зробили, щоб ви зрозуміли, що енергоефективність може стати тим рушієм розвитку вашої громади і тим, на чому ви, як очільники громад, будете робити акцент перед вашими виборцями, зокрема. Тому що залучені кошти у енергоефективність вашої громади, вони на виході є інвестиціями в вашу громаду. Наприклад, навіть нашого проєкту «Утеплення будинку», пропацьте, будь ласка, в кінець, майже самий кінець. Ось оцей проєкт. Тобто ми 30 будинків утеплили, змінили якісно вигляд міста, змінили енергетичну ефективність цих будівель у кращу сторону, продовжили термін експлуатації будівель, а саме головне, ми підтримали високий рівень, який нам дозволяє надалі ефективно залучати кошти. Цього я бажаю і вам, і буду радий вам цьому допомогти. Дякую. Дякую, Володимир. Насправді це так. От будь-яка зекономлена гривня на енергетиці, це гривня інвестована в муніципалітет економіку. Нові Васильович, так? Колеги, я зачарований і, пане Іване, мати щастя, таких мати прекрасних спеціалістів, як ви маєте. Коротко кажу, ви цим займаєтесь цього року. В лікарні поміняв котел, поміняв насоси. Зрозумієте, на даний період електроенергії брав десь 1400 кВт котельня, беру сьогодні 100. Газу брав десь 600 кубів, зараз 240-250. Але на виході нічого немає, бо ще більше треба платити, ціни зросли. От що ми економимо, але в нас трошки інше є. Був на ще один такий маленький приклад, коли в нас був проєкт НЕФКО, і ми планували, суть його була, що ми мали поставити прикопальний котел в садочку і сонячні колектори. Коли ми починали проєктування, приходить проєктант і каже, дивіться, у вас садочок не утеплений, то треба 500 кВт. Ми так подивилися, та чому 500, а менше? Він каже, ні, та стіни не утеплені. Каже, добре, ми його утеплимо. Ми відклали це трошки, залучили кошти в той садочок, поставили там 200 кВт-ний котел, стає отак. Заінвестували би втричі дорожче тоді на тому етапі. Тобто заходи потрібно робити правильно, це те, про що ви говорили. Тобто спочатку енергоменеджмент, потім термомодернізація, аж потім котли. І відповідно, якщо ви говорите про те, що ви не заощадили гроші, не заощадили, бо ви могли платити ще більше. Це видатки, яких ви уникли. Тобто це дуже важко порахувати, але повірте, якщо порахувати, це дуже, дуже космічні суми. Дякую. Юра, скажіть.
писали один проєкт якраз по навчанню. Ми хотіли тоді ж на рівні районів зробити такі, хоча б на рівні районів. Нафтогазу, знаю, готує. Єдиний нюанс, їм групу треба. Поодиночно вони не цей. Тому я звертаюся. 10-15 осіб. Так, тому я звертаюся до вас для того, щоб ви хоча б ви змогли. Я тоді не зміг ще Покаччина збирати 15 чоловік. Ви можете зараз це зробити, тому що ви самодостатні, скажімо так. Друге питання, скажімо так, крім того, ти не договариваєш, тому що спеціалісти тут ти випустиш. А пістолети, які він буде міряти, тобі треба ще купити. Він теж трошки коштує грошей. Так що, все красиво, але не так все красиво. Але дуже-дуже потрібна ця штука, це вам серйозно говорю. Це зараз топ всього. Енергозбереження. Чим менше газу ми візьмемо. Все буде красиво, то треба планувати його і кожну громаду. Я думаю, що дівчата хочуть якось розробленіть. До речі, якщо про конкретику, пане Юрій, то ми, до речі, в бюджеті нашої громади програми ефективності заклали кошти на навчання фахівця нашого. Я би був радий, якщо б з подачі і з підтримки асоціації, ми б запустили таку пілотну групу з 15 приблизно громад, ми б прогріміли повірки на цілу Україну. До нас би фондами ефективності їхав підписувати меморандум. З проректором цих питань я можу домовлятися, коли буде друга. А я заберу це. Чудово. Дуже дякую. Ще в нас є практика, приклад кейсу реалізованого проєкту Українського культурного фонду. Я до слова запрошую Марію Стріху, начальник відділу проєктів та міжнародного співробітництва Городенківської міської громади, зокрема про досвід співпраці з УКР. Будь ласка, Марія. Доброго дня. Хочу презентувати перший проєкт Городенківської громади, який створено в кінці 2020 року. 1 лютого я прийшла на роботу і перший же день подали ми проєкт. Дякуємося, що вдалося реалізувати. Дякуємо Українському культурному фонду за підтримку. Той проєкт по створенню культурно-туристичного маршруту від Залітера, оскільки на території громади зосереджено, сконцентровано дуже велика кількість пам'яток державного та місцевого значення, і для привернення до них уваги, а також для культурно-туристичного розвитку в громаді виникла така ідея і вдалося реалізувати такий проєкт. До маршруту війшло 10 локацій. Це є наступний костел непорочного зачаття Діви Марії, пам'ятка національного значення, локація, яку створив дует архітектора Бернарда Меретина та скульптора всесвітньо відомого галицького Мікеланджело Георга Івана Пінзеля. Саме в цьому костелі Пінзель створив 33 свої скульптури, і найбільші скульптури, які він створював за всю свою діяльність, це були саме для Городенківського костелу. Також до локації війшла монастирська резиденція, це є також пам'ятка національного значення, яка має понад 2000 квадратних метрів, яка має понад 60 кімнат, і ми надіємося, що в майбутньому вона стане таким культурним центром і такою родзинкою містечка Городенька. Наступною локацією то є церква Успіння Пресвятої Богородиці, яка також була створена, початок був створений Меретин, починав будувати, продовжив Урбанік та Пінзель з його учнями створили роботи, які ще знаходяться зараз в даній церкві. Наступною пам'яткою є Вірменський костел, то є найдавніша пам'ятка, він побудований у 1706 році. І ми дуже тішимося, що паралельно цього року міській раді вдалося реалізувати ще один проєкт, який зараз є на завершенні. То є проєкт спільно з Івано-Франківською обласною радою та Єврорегіоном Карпати Україна, збереження та популяризація Вірменського костелу як частини історико-культурної спадщини Карпатського регіону. І нам вдалося усунути аварійність даху, тому що дійсно в аварійному стані знаходиться будівля. Наступною локацією то є велика синагога. Бачите, локації свідчать про те, що в різні часи в Городенці проживало багато общин, як євреїв, так і вірмен, так і поляків. І тому в Городенці сконцентровано багато дуже цікавих пам'яток, і, на жаль, всі вони потребують відновлення. Тому саме для привернення до них уваги і
був реалізований даний проект. Наступною пам'яткою є краєзнавчий музей Покуття, який також знаходиться у будівлі, який понад 100 років. В ній знаходиться велика колекція одягу покутського, а також предметів вжитку в покутських родинах. Останньою експозицією то є експозиція «Цегол», яку знайшла як на пам'ятках культур наших дуже цікавих, давніх, і у ній можна досліджувати, які заводи виробляли цеглу, якою виробляла різних форм, з різних матеріалів. Чудово відео, чудова інтерпретація спадщини. Ми, наприклад, на прикладі таких проєктів можемо зрозуміти, на що є попит у донорів, на що є взагалі запит у програм, які можуть фінансувати такі речі. Я всім щиро дякую за те, що скільки приділили часу вивчення практик, насправді наша пленарна частина конференції «Порядок денний» вичерпано. Я передаю слово і естафету міському голові Івану Ярославовичу Дирєву, де будуть відповідати найважливіші частини нашої конференції. Так, бо за підсумками завжди народжуються проєкти. Дякую, Ігоре. Наступний порядок нашої роботи такий. Зараз ми всі дружно виходимо, стаємо на сходи, робимо гарне фото. Далі слідом за мною переходимо дорогу і йдемо засвічувати головну ялинку нашої громади. Після цього знову повертаємось на цю сторону, де в нас розташований різдвяний ярмарок. Різдвяний ярмарок, а також тут два моменти хочеться відмітити. Перший, вперше в нашому місті створена така святкова ілюмінація, за це дякуємо Мар'яні Володимирівні, а також Юрію Цимбалюку, тому що ця святкова ілюмінація змогла реалізуватися завдяки проєкту розвитку місцевого самоврядування та обласної ради. Тому потрібні такі емоції одним і другим дякую. Після придбання сувенірів і всього, чого ви захочете, обов'язково ми підводимо підсумки. Бо без підсумків не рахується вичисткові конференції, так? Не зарахується. Обов'язково підводимо підсумки в готелі «Софія», куди запрошуються голови, представники громад, обов'язково обласна адміністрація, обласна рада. Бачиться керівника нашого регіонального відділення «Юлін» з Європою і так далі. Тому, будь ласка, зараз проходимо. Вдягаємося, стаємо на сходи, фотографуємося, а далі слідуємо за мною. Дякую всім.